Отож, доброго вечора всім. Здоровенькі були, друзі. З вами, як завжди, Падон. Ми ж в ефірі чи ні? Я от не шарю, чекайте, я ж забув. Я щось не глянув, чи я в інтернеті. Чекайте, перевірю. 1, 2, 3. Так, ми в ефірі. Супер. Сьогодні глянемо з вами. Сьогодні ми з вами. Доброго вечора всім. Коротше, здоровенькі були, з вами, як завжди, Падон, ми з вами дивимося сьогодні Game Awards, трансляцію пряму, в якій покажуть такі ігри, як різні ігри. Alan Wake 2 я найбільше чекаю, це єдине, що я чекаю, чесно кажучи, що сьогодні покажуть, все решта мені пофігу, але я впевнений, що будуть цікаві якісь штучки, тому що це Summer Game Fest. Привітики всім, хто щойно до нас долучився: Сергій Павличко, Альберт, Альтек, Чорна Шуфля, Вервольф Сандер, добрий вечір вам, Самокрутик, Джулія Флер, добрий вечір, той самий україномовний, привітики, Круц, привіт, Перепелиця, Антон, привіт, Глибинний, здоровенькі були, Джон Шепард, Юля Заболотня, привіт таки, Лакі, здоров, Джованні, привіт, Лібман, здоров, Рудекс, привіт, Альберт, здоров, Чорна Шуфля, ще раз, Вервольф Сандер, привітики всім. Як там паства на острові, завтра перевіримо, до речі, завтра буде рестрім, буде стрім сюди на цей канал і стрім на основний. Чому так вирішив зробити? Тому що переживаю, щоб ми хоч трошки змогли допомогти ініціативі Доу і Коло зібрати кошти на шарки. Але знаючи, що за травень ми з вас витрясли всі гроші, які тільки можна, то думаю, що треба підключати важку артилерію і включати свій типу основний канал, хоч він і якийсь такий, знаєте, основний, резервно основний. Туди виходить майже нічого, а сюди виходить майже весь контент, який тільки в мене існує. Тому таке от. Давно не бував на твоїх стрімах. Привіт, Максим, Танюк, привітики також, Бромко, здоровенькі були, Джейн Шепард, привіт, Дем'ян, привітики також тобі, Гідра, добрий вечір. Загалом, я такі трансляції не транслюю, такі презентації, я їх зазвичай навіть сам не дивлюся, я дивлюся їх вже наступного дня в записі, тому що мені так легше. Але вирішив, окей, сьогодні з вами зайдемо, подивимося, дізнаємося, що ж нам презентують. Тим паче, це трансляція йде в прямому ефірі. Ой, бачите, не тільки ми з вами стрімимо, є ще тут Дмитро, і ще на розетці це саме стрімлять. Коротше, всі стрімлять на світі. Так що, най буде. Сьогодні з вами будемо дивитися, розбиратися, які ігри вийдуть, а які не вийдуть. Єгипетські шарки також гарно. Ну, ця новина з Єгиптом. Блін, я подивився то відео, мені було дуже не по собі. Я прям... я розумію, що... Що це раптом музика така? Йоу, перед цим було інакше. Коротше. Так от, чекайте, я музику поки що приглушу, бо там щось дуже дивно в них йде. Що я хотів сказати? Подивився це відео сьогодні. Стрьомно. Чесно, кажу, не буду заперечувати, мені було стрьомно. Мене ж прям передьорнуло від того, що я побачив, і я би ніколи в житті в таку ситуацію навіть не хотів приблизно попасти. Тому добре, що в неї попав росіянин, а не ми. І тому... Та господи, що це таке? Що у вас за музика? Давайте ще раз. Господи, не музика, а якийсь скрімер. Чи покажуть сталкер? Ой, я не знаю. Я не впевнений, чесно кажучи. Подивимося, ми з вами зараз дізнаємося, що покажуть, що не покажуть, це все буде відомо. Чесно кажу, я чекаю на Alan Wake. Була новина, насправді, десь, я її зараз знайду, де орієнтовно писали, що, можливо, сьогодні покажуть. Я от зараз орієнтовно вам скажу, що сьогодні, можливо, покажуть. Сьогодні, можливо, покажуть. Кажуть, що покажуть Alan Wake, Mortal Kombat, Baldur's Gate 3, оце має бути цікаво. І Cyberpunk Phantom Liberty, нове доповнення до Кіберпанку. Також має бути якийсь там Call of Duty, якийсь там онлайн, бла-бла-бла, не цікаво, це те, що точно вже підтверджено, що буде на цьому Summer Game Fest, точніше. До речі, це Summer Game Fest, це минулого року, по-моєму, перший пост був, який я робив у себе
в телеграм-групі як пост про ігрові новини. Так що, знаєте, цілий рік пройшов, коли я публікую ігрові новини в себе в телеграмі майже, грубо кажучи. Що взагалі за відос? Який відос? Те, що ми будемо дивитися, це The Game Awards. Компанія, яка щороку оголошує найкращі ігри року. А зараз вони будуть показувати Summer Game Fest. Найкращі ігри, які ще вийдуть через якийсь час колись. А ми з вами будемо подивимося їх ми з вами їх подивимося самі. Прикол в тому, що мене запрошували на трансляцію до Play.ua, провести з ними трансляцію цього всього, подивитися разом з ними, як буде виглядати трансляція, туди-сюди. Але Play.ua транслюють це все на Твічі, а я на Твічі персона нон грата. Мені не можна там навіть пробувати перебувати, навіть мелькнути, інакше забанять не мене, я і так там забанений, а забанять Play.ua. Так що у нас своя окрема трансляція, без Play.ua. Отаке от. Зараз, секундочку. Я дивлюсь, чи хтось є. Окей, бачу, що є декілька. Ого. Розетка, яка не ігровий канал, транслюють це і мають аж 400 глядачів. Жесть. Ого, навіть ноунейм канали, які... Добре. Коротше, мій канал просто дно. Це вже однозначний факт. Все, що можу сказати. Бачу, там є люди, в яких там прям мільйони зараз переглядів. Ну, не буде. Падон на Твічі Wanted, Dead or Alive. На жаль, так. Шалом з Херсону. Ой-ой. Чи буде запис стріму? Та буде. Якщо я не помиляюсь, ти планував грати в острів, так? Так це завтра. Ви не дуже уважно читаєте. Ну, типу, зараз я вам покажу. Дивіться, ви заходите на мій канал, основний, правильно? І що тут пише? Заплановано на 9 червня. А 9 червня це коли? Ой, та не може бути, це ж завтра. Тут навіть написано п'ятниця. Я не знаю, як ви читаєте, що ви думали, що це трансляція буде сьогодні. Але... ну, окей. Вже як прочитали, так воно і буде для вас. Сьогодні, вчора, післязавтра, як скажете. Ну що, чекаю того моменту, коли культура скасування добереться і до реального життя. Я думаю, таке може статися, але є одна проблема. Як бачите, культура скасування ніде не працює, типу, чомусь не розповсюджується на росіян, я оце хотів сказати, бо росіян чомусь досі ніде не закенселили. Собі живуть та й живуть, козли. Вау, починається. Почалося, хтось там кричить: ура, ура, кричать люди. Та бляха, не можу вилучити штучку. У мене не видаляється одна штука. Добре. Що в мене це? Summer Game Fest. Вітаю вас з цим. Please welcome to the stage the creator of the Game Awards, Jeff Keighley. Чому в мене не включається це? Чого воно лишає внизу? Добре, тут виходить тіпок. Стрім майже без затримки. Ого. Найс. Тож, це Джеф Келлі. Чувак, який створив Game Awards. Можна транслювати? А чого ні? В Лос-Анджелесі проводять і будуть... Чи є субтитри? Та хіба живі? Я не думаю... А як вони можуть це, до речі? Це ж онлайн-трансляція. Добре, пофіг. The video game industry has come together to show you what's next. This is a cross-industry showcase. Словом, лиє водичку і каже, що розкаже про нові трейлери. Каже, за останні роки ігрова індустрія дуже змінилася. Та я б не сказав. За останні роки це за скільки? За 10 років хіба що? За останні декілька взагалі ні. Ого, Mortal Kombat 1 покажуть. Яка водня водичка, до речі, а на фоні акваріум з водичкою. Ще покажуть нам якісь нові сезони Фортнайту. Ну, це взагалі не цікаво. І в кінці щось особливе каже. І яке ви не хочете пропустити. Але він не скаже, що.
you're not expecting, which makes it that much more exciting. Спочатку він розкаже нам про щось, що ми взагалі не очікуємо. Принц Персії! Ніхіра собі, я не очікував! Це що, принц Персії чи ні? Це виглядало як принц Персії. Ubisoft, ну значить принц Персії. What the fuck? Перекляте місто. Принца викрали. І забрали в заборонені землі. Якийсь мультяшний принц Персії, блін, фу. О, господи, зараз виявиться, що це Fortnite. Нащо реп вставляти, бляха-муха? Це ребут? Напевно. Вони не були готові до мене. А, то це принц Персії файтинг. Ясно, це навіть не принц Персії. А ні, може і ні, може все-таки... Ні, все-таки принц Персії. Я подумав, що це файтинг на секунду, але ні, це виглядає як доволі... Ну, коротше, перші принц Персії, які вийшли в 80-х чи 70-х роках, якраз виглядали ось так. Типу, 2D, боком. Так, це відсилання на найпершу частину, погоджуюся. Що це таке було? Ну, що, я чесно, я не очікував. Це дійсно він мене здивував. Це максимальна якість, блін, трошки пікселиться, але нічого. Якби не репчик, а якась музика з оригінальної трилогії була, я би був в захваті. В часи темряви надія єдине, що тримає нас живими. І я сповню свою долю і врятую королівство. І зараз буде написано: не, дійсно, принц Персія. Загублена корона. Ніфіга собі в 20... Я в шоці. Ні, ну це... Так, це типу ребут. Це окрема, зовсім окрема частина. 24-го року. Платформер. З босфайтами. Ну я в шоці. Круто. Це, якщо чесно, круто. Стартанули з корзирів, я б так не сказав. Насправді це, типу, не для всіх таке. Ну і Mortal Kombat 1 зараз показують. Серія святкує своє 30-ліття, кажуть. 4 роки пройшло з попередньої частини. Кажуть, що це їхня найбільш амбіційна частина зараз. І вона вийде в вересні вже. Who's on the roster? How do the new cameo fighters work? Well, now it is time for combat. No spoilers, but this video is literally insane. Here is an extended first look at the story, перший погляд на трейлер з історією. Тобто це трейлер буде з сюжетом. Ну давайте подивимося. Хоча я взагалі в шоці, що в Mortal Kombat є сюжет. Мені так здивували мене цим недавно. Я такий кажу, я не граю в Mortal Kombat, бо це файтинг. А мені кажуть, чувак, там є сюжет, я такий... Що? Який сюжет? Я тобі не товчу пику, а ну йди перш ніж я тобі не товчу пику. Ну так, оце так сильний сюжет був, оце так сюжет. Добре, є сюжет, добре, гаразд. Я здивований, це був сильний сюжетний поворот. Proven worthy of joining us. Come. There are other champions I must gather. Каже, є якісь ще чемпіони, яких треба зібрати разом. Sento, it's my family blade. Sento's mine, and I won't give it up without a fight. Ну добре, мабуть, є сюжет. Ага, добре, бачите, є сюжетні вставки, а потім вони товчуться. А це відсилання на Dead Island чи що ззаді в них? От я зараз прокручу назад, сорі. Я вернусь зразу ж назад. Все окей? Що за фігня? Не дало прокрутити. Оця фігня. Цією іграшкою на фоні рекламували Dead Island 2 цього року. Добре, тепер пришвидшимося. Ми нас доженемо, все окей. Сорі. Типа... Асети взяли ті самі. Вау. Ну, виглядає моцно. Так, це Лю Кенг. Бог вогню, каже він навіть. Нічого собі, я навіть не знав, що Лю Кенг бог, а не людина. Може, я неправильно почув, но в будь-якому випадку я в шоці.
Так, кажуть, що в старих фільмах є сюжет. Та я вірю. You have skills, Raiden, but you're inexperienced. О, Рейден. Зараз буде блискавками фігачити. I lack, I make up for in heart. Ну, графон виглядає графонисто, що я скажу. Але з іншої сторони, він завжди виглядав графонисто. Типу, навіть в 90-х воно вже виглядало крутіше, ніж всі інші ігри, бо там змальовували всі рухи з... Я забув, як це називається. Ротоскоп. Ротоскоп — це коли спочатку фоткають, як людина рухається, а поверх того малюють уже пікселями мальовані пікселі. Ой-ой. Це якась Кайліна? Чи хто там? Я не пам'ятаю, як її звати. А, ні, стоп, Кайліна то взагалі з іншого, то з Принца Персії. Бачите, як я все перепутав? Добре, цю не пам'ятаю, як її. Ну, але я не сильний фанат Mortal Kombat, тому я чесно такий дивлюсь, такий... Ну ок. Mortal Kombat! Це як гачимучі, там сюжет є, але він не обов'язковий. Я зрозумів. Ні, ну якщо є сюжет... Просто проблема в цих іграх, що я ламер, і я не вмію так гратися. І, типу, зазвичай... Ну, типу, ви будете дивитись тільки на те, як я помираю. Вам таке цікаво? Вбий його. Який фаталіті. Моцно виглядає і аж занадто жорстоко, мені здається. Прикол в тому, що все одно більшість гри будуть одні бої. Та, це логічно. Ну що, фанатам Mortal Kombat, напевно, зараз... Це ще не все. Це ще одне Це якесь бруталіті вже. Це... Ще не кіне... Ні, чекайте. Замовите зараз і отримаєте Шанг Цунка. Хто б він не був, вибачте. Гра 3+. Що, виглядає круто, хлопці? Та, ура! Кров'яка! Кров'яка! I am so honored to welcome to Summer Game Fest one of our industry's greatest creators, a man who has been loyal to the same franchise and fan base for more than 3 decades. Когось хочу запросити. Please join me in welcoming to Summer Game Fest the creator of Mortal Kombat. Творця Mortal Kombat. Якось його там Ед Бун, чи як його, я вже не пам'ятаю. Він тільки що сказав, я в той момент говорив. Здоров, мужик, розказуй, очікую Обрадін 2, та, було б прикольніше. Congratulations. They love you. All right. Well, Ed, Всі тебе люблять. Ед, thank you for that по-перше, дякую за це. world premiere. We got to see all of the gameplay of Крутий геймплей. Everyone just wants to know more about this because first of all, this is in a it's MK1, right? It went from 11 to 1. So tell us. Чому він називається Mortal Kombat 1? Останній же був 11-й. Many people have seen the ending of Mortal Kombat 11. Liu Kang basically was kind of graduated В 11-му, you know, a fire god, right? And he created a brand new Mortal Kombat Liu Kang став богом вогню. This is the beginning of a new timeline. А це новий паралельний всесвіт, новий час. І зовсім інша історія. Тобто це типу таймлайн інакший. There's all these things that were rivalries before are now allies, and so mixing the whole thing up. So we're just kind of rebooting, and that's. Коротше, це ребут, грубо кажучи. Well, it looks incredible. Everything we saw there was, you know, in-game gameplay. Типу обнулили, та-та-та-та. Incredible. I know the team has been working for 4 years on this, but the thing we got to talk about are these cameos because we saw some pretty amazing stuff. Там були камео? Там якісь люди були відомі, яких я не впізнав? Упс. You know, character that you'll pick, and then I know you also have a separate kind of cameo menu, so you pick sort of a pair when you start the game. Yeah, normally in a fighting game you'll see a roster basically, you know, where you select your character. After you do that, there's a second roster of characters which are a whole new, completely different fighters that are the cameo fighters. And these fighters actually, they will join the fight, but they... A lot of blank squares there. Yeah, so it's kind of like imagine yourself with Sub-Zero, but you have some of Jack's moves, and you can call him out. You can do it multiple times, as you saw in the gameplay, you know. So you can basically combine these two characters. All the characters can be combined with all the cameo fighters, and that's where you see
that's where the player's kind of imagination comes in, and they can actually customize. Якщо я правильно розумію, тут є оці от персонажі камео, яких вони можуть застосувати і типу використовувати вміння основних персонажів і додаткових. Щось таке. Yeah, exactly. And you're basically summoning them. It's just one button push is basically summoning. І їх викликати на одну кнопку якусь там. Push that button with towards and it'll do a different move. Push it with down, it'll do a different move. And so Та-та-та, і бач, він буде вибігати і там робити якісь добивання. Ну, чесно, не знаю. a meter up on top, which is basic. That'll limit it, so you can't obviously fire them indefinitely, but Прикольно, що люди на фоні під час битви реагують на те, що вони б'ються тут. Хоча не всі. Іншим пофігу там на фоні взагалі зараз. So Sonya you saw come out there. Sometimes you'll see them appear twice in there. So time-based, they come out, and then obviously as you go through, you revealed some of them there, but is it a different set of characters that'll be in the cameos? Are there some repeats from the main roster? How will that work? Чи там є ті самі персонажі в камео чи інші? Cameos as well as the main roster fighters. You can play Sub-Zero with Sub-Zero. Окей, їх можна і таких вибирати. Тобто можна, наприклад, Sub-Zero, щоб зіграв разом зі Sub-Zero в камео. Ну, типу, як це реалістично взагалі можна описати? You'll notice Sonya and Kano and Jax are in their kind of older costumes. And so there's a lot of that novelty. We have А ще є варіанти, типу, коли вони в старіших костюмах з перших частин можуть бути. what's in there. Yeah. So there's a lot of like kind of really digging into the old Mortal Kombat games as far as Багато відсилань до старих Mortal Kombat'ів. Я так розумію, вони хочуть зробити щось і нове, і щоб не образити старих гравців в цьому плані, типу. Well, speaking of not the old games, let's talk. You confirmed, I think, or it's at least known that Jean-Claude Van Damme is actually going to Кажуть, що там буде Жан-Клод Ван Дам в цій грі. Як Джонні Кейдж. Що? That was people don't know the story. I mean, Bloodsport was such an inspiration for Mortal Kombat, so he finally is now part of it. It's a huge first full circle moment. You know, the first Mortal Kombat game we originally wanted to be Van Damme the video game, and that Перший Mortal Kombat взагалі мав називатися Ван Дам, відеогра Ван Дам. Over the last 30 years, we've tried to get him. You know, we were this close, like 4 or 5 times, and so finally we got him, and he's doing the voices too. Wow. So you're going to hear Jean-Claude, his voice. Коротше, він буде тут і персонажем, і озвучку робити, я так розумію. Ван Дам мав бути Джонні Кейджем, кажуть. That's right. This has been a very difficult secret to keep over the last 4 years, and so but we could not be more excited in terms of getting players' hands on it. And, you know, throughout the summer, we're going to be showing a lot more content. Влітку вони будуть показувати ще багато нових трейлерів. You know, so there's a lot of reveals that are coming up. Бо є багато їм що показати за ось останні 4 роки, коли вони створювали Mortal Kombat. Ну, подивимося. Хизи, ну, типу, я аж не сильно зацікавлений. Мені найбільше цікавить Алан Вейк. Алана Вейка покажіть мені! Алан Вейк! So excited about that one. All right. Next up, it's been a fun couple weeks for action RPG fans with the release of Diablo 4, which is truly fantastic. Що це буде? Another big and anticipated ARPG is Path of Exile 2 from Grinding Path Gear of Exile 2. PoE, здається. Знаю, що багато людей цю гру грають, тому, мабуть, для них це... Ну що ж, перший погляд на геймплей Path of Exile 2, якщо ви раптом зацікавлені в такому. Це типу Діабло для тих, кого немає грошей на Діабло, я так розумію. Але я не впевнений, наскільки воно... Ну, тобто, я ніколи не грав в Path of Exile, і я не знаю, чим він відрізняється. Чи там є сюжет, чи немає. Чи це просто гра з безкінечним гріндом. Бо мені казали, що, ну, в PoE потратили 1000 годин. Як можна на одну гру, якщо в ній є сюжет, потратити 1000 годин, я не знаю. Тому я підозрюю, що це гра все-таки гринділка більше. Теж найбільше Алана Вейка очікую. Так, якщо ви знаєте більше про PoE, то розкажіть мені, бо я, чесно, ну, я Path of Exile взагалі не грав, але виглядає як Діабло зараз. Але прикольно, динамічно виглядає. І якось я в шоці, що вони всі з одного удару вмирають. І дивно, що немає хелсбарів над ними. Не видно, скільки в них життів. Це що, весь трейлер був? Ого, багато показали. Вау. Ні, я надіюсь, це тільки прев'ю до трейлера, і зараз буде трейлер. Ні, це весь трейлер. Що? Там навіть в залі такі.
Looks amazing. More coming in July. Last week, В липні розкажуть більше. Street Fighter 6, a game we featured last year at Summer Game Fest. Well, the team at Capcom has an important update to share with you right now. Окей, Street Fighter. Ну, це ще один файтинг, в якому я не зацікавлений, чесно кажучи. Ну, але та, трейлер Path of Exile був такий... Пса так і не показали. Path, а не Pass. Я не вмію говорити, вибачте. Нам роблять білди, що весь екран з мобами з одного удару вмирає. Artificial intelligence, Leviathan. Welcome to Bikitoa Island. Окей. Тепер Street Fighter зі штучним інтелектом. Я не знаю, я ніколи просто Street Fighter не бавився, тому що це супер древня франшиза, яка, ну, виходила, здається, на PlayStation, а PlayStation у мене ніколи не було. Чи на що вона виходила? Блін, не пам'ятаю. Коротше, напевно, навіть до PlayStation. Але якщо тут штучний інтелект докрутили, типу, як докрутили? Мається на увазі, що в сюжет докрутили штучний інтелект, вау. В геймпасі буде доступне, пише, наді мною. І дякую за донат Олексію. Каже, ви, напевно, не очікували, що в Street Fighter можна буде битися з динозавром. Та, всюди реп вставляють, що за фігня? Зараз має бути якась колаборація на шоу, це що таке, реклама? Ви на що мені рекламу вставили? Так, ні, добре, це якийсь трейлер. Директор. Це ж якийсь актор, я забув, як його там, Джонні, коротше, Dead by Daylight, Ніколас Кейдж, во, Джонні Кейдж, хотів сказати. Зекарі, дякую. Тез, я не думаю, що будете з The Elder Scrolls. I figured the easiest way to find out is probably to go right to the source. Він що, викличе зараз Ніколаса Кейджа сюди? Creative choices have earned him an Academy Award and a few memes on the internet across more than 4 decades of incredible films. Походу в них Ніколас Кейдж на сцені. Nicolas Cage! Коротше, Ніколас Кейдж тепер буде в Dead by Daylight, якщо ви раптом граєте таку гру. Наскільки я знаю, це гра без сюжету, тому вона мене не цікавить. А отже, мені все одно. Але круто, що він... взагалі, це прецедент кльовий, що нарешті Голлівуд з'єднується з іграми. Це круто. Я такий захоплений за те, що ви мене запросили в цей суперкрутий клуб геймерів. Ура! Я тебе уявляю в грі Коджіми, але тут... When I make movies, one of my favorite genres is horror. Каже, любить дуже горори, навіть в фільмах і в іграх. In that genre, there's a character, a murderous ghost named Sadako, who I think is amazing, and she made an appearance in this game, so that was good enough for me. Okay. Коротше, якась його знайома була теж в цій грі, і для нього це було достатнім приводом. Дякую за донатик. And you play yourself, or who do you play? So I play this heightened, exaggerated version of a film actor named Nick Cage. Добре, він грає самого себе в цій грі. Тобто він буде Ніколасом Кейджем, але якимось дуже розкрученим. Instead he wakes up in the fog. And in the fog he's surrounded by crows and serial killers, and it's rather amusing. And there's something about it that I think as a survivor is like a bonding experience. It's a bit like hide and go seek. You have your 3 other teammates who are survivors with you, and it's teamwork. You're working together to pull through, and I like that. And so that was a large reason. Коротше, каже, що йому дуже подобаються кооперативні взагалі взаємодії, тому він хотів... він тому дуже радий в такому взяти участь. See, I want you to know when you're playing the Nick Cage survivor, I even have, when you're choosing your skins, I even say, always remember to dress to match your talent. I want you to know that you're with me, that we're one, that we're fused. And so it was important to me that everything I do, everything I say, from the scream to the grunt, down to the most minimal, exasperated expression of a sigh, whatever it is, it's my voice, so that we are fused. All right.
Bully method, Nick Cage. I love it. Щось типу, він вклав всю свою душу і намагався передавати повністю версію самого себе в грі. Щоб люди розділяли, типу, його і себе теж. Разом себе відчували як його. See, Dead by Daylight to me was an opportunity to branch out. I've never been invited into this space before. Yeah. I'm always looking for new adventures. So this to me was like, wow, I can make a whole new audience, meet a whole new audience. Коротше, каже, що він вперше в іграх бере участь, і для нього це типу можливість отримати нову аудиторію і всяке таке. Ну, прикольно. And speaking about split seconds, what excuse me, what I noticed, excuse me, sinuses, allergies. What I noticed was that every move you make when you're doing this, when you're in the gaming space, it's timed down to the split second. It's a very immersive experience when you're acting out in this space because every move, every grunt, every sigh you make has to be timed perfectly with the gamer's moves. So that was something that I learned from this, and I'm always looking to learn something. Каже, що навчився, що геймерам дуже важливо і таймінг, типу, і важливо все в таймінг робити, і бла-бла-бла. І типу, коли він фільмувався для цієї гри, то він це типу дізнався. Вау! Ну, але молодець, насправді, це круто. Це взагалі крутий прецедент, що голівудських акторів запрошують останнім часом до ігор, і значить ігрова індустрія стає все популярнішою, а це означає, що в підсумку нарешті будуть і, напевно, і в нас якось на законодавчому рівні це визнавати трошки крутіше, десь як фільми. І більше буде українізацій, я надіюсь. Ну, а зараз покажуть, типу, оцей трейлер. Щось він дуже... Чого він так Чого він в срату так виглядає? Що за хрінь? Що за анімація така, типу, беземоційна? Це серйозно? Це, типу, вони стібуться чи що? Якийсь крінж. Там навіть люди ржуть. Типу, що за хрінь? Так, це крінж. Ок. Нехай! Хоррор, бляха. Next gen. Number of video game adaptations, but back in 2019, The Witcher on Netflix, inspired by the Witcher book series, Походу. showed the potential of well-done adaptations, and later this month, Season 3, Volume 1 arrives, and now it's time for the world premiere of the trailer, introduced by Henry Cavill. Йобана, блядь, русня! Покажуть трейлер Відьмака серіалу. Дякую, Сергію. Не знаю, я серіал тільки перший сезон подивився, було норм, але кажуть, що другий гівно, а третій кажуть, що взагалі дно. Тому я не дивився далі. Давайте трейлер, що ви там дякуєте? Давайте, показуйте, що там. Третій сезон. Стоп, як мені могли казати, що третій сезон дно, якщо він зараз мені його показує, що за фігня? Щось ви мене намахали. Може не треба цей трейлер? Я прийшов. Привіт, альтернативний кіншоу. Коротше, складно описати, які події якої це книжки поки що. Напевно, третьої. Ну, походу, так. Хоча не факт. Я не знаю, чи вони змінили сильно якось в сюжеті щось в другому сезоні. Тому я уявлення не маю. І ще раз давайте значок Netflix. Ще раз, щоб ми знали, що це точно Netflix. Шкода, що вони не замінили акторку після того, як вона собі накачали губи і там ще якусь херню зробила. Вона явно гірше почала виглядати після цього. Це точно Netflix? Зараз дізнаємось. Цього літа! Чекай, це не події з першої книжки? Ні, я взагалі не знаю, що це таке. Добре, вау, яу. Я такого в книгах не пригадую, щоб якась величезна сколопендра крутилася в якомусь лабіринті.
foretell an even more menacing future. Кращий серіал в історії. Добре, якщо тобі подобається, це прекрасно. For the first time, I understand real fear. 8, здається, книг. Чи 7? Треба глянути. Це все сон Сірі. А, ну тоді все ясно. Сірі. Is that so? Ну, типу, трейлер Відьмака. How cute they look for monsters. And they're like, no, please, don't hurt me. And then, wow. Лібисток мені тут не подобається. Він в першому сезоні краще виглядав, а з цим довгим волоссям він якийсь як лох. Ну, рілі, що це за фігня? Netflix, точно, я навіть не знав. Шрек та Осел та Віслюк. Epic Games? Що? Стоп. А оце? Від творців Painkiller, Bulletstorm і Vanishing of Ethan Carter. Я навіть не знав, що це вони розробляли Vanishing of Ethan Carter. Я його так і не пройшов, тому що мене на той час не стягував мій ноутбук. Його треба пройти. Класна гра, кажуть, дуже крута. Якась нова гра від розробників зникнення Ітана Картера. І Painkiller. А, це ритм-шутер. Все, я задав. Про магію. Якось там Witch, щось там. Witch Hunt. Чи щось таке. Це вже показували. Рік тому, причому, здається. Та, я це бачив. Ну, ритм-шутери загалом насправді прикольна штука. Якщо під музику. Але я не уявляю, як тут можна під музику це додати. Може я помилився, що тут ритм-шутер. Witchfire. О, Witchfire. Я ж кажу, я пам'ятаю. В вересні вийде. Так, якась гра для PlayStation. Ніфіга собі, що це таке? Анонс за анонсом, який без перерви взагалі дають. Що це за хрінь? Смілігейт Entertainment презентує. Ні, ну це взагалі не для нас. Хто з вас має VR 2? PlayStation VR. Давайте, підніміть руку, хто має. Я не маю. Ну, типу, для кого це рекламують? PlayStation VR коштує дорожче, блін, ніж PlayStation. Це якийсь трагандець. Здається. VR 2 це добре. Та я радий. Ну, виглядає як прикольний, непоганий шутер у VR. Підозрюю, що зараз напишуть, що це Call of Duty. Якщо це Call of Duty, я буду в шоці. Це принц Персії. Так, це актор якийсь, ну, Crossfire. Sierra Squad. В серпні 23-го року. Ще один трейлер? Та що це таке? А тут просто рекламують, дивіться, у нас є монітори, можете купити собі. Вау, вау. Спонсорство. Ого, я за рекламу не платив, так що ні-ні-ні. Мені ніхто за рекламу не платив. Samsung, до речі, це був. Все, вертаємося назад. У нас немає вибору. Корінь знищить все. Весь час. Це якийсь кооперативний шутер в... Ще один кооперативний шутер, але в фентезі тематиці? Що це таке? Вже не в фентезі, вже знову в фентезі. Що це таке? Що це таке? Ну, виглядає вже кіберпанк якийсь. Єдина проблема, що це кооперативний якийсь шутер. Не факт, що це буде щось дуже цікаве, бо пам'ятаєте, як воно там, Outriders, чи як їх там рекламували як щось дуже круте, а ми там пограли 3 годинки і це виявилась така блювота, що це трендець. Я підозрюю, що тут може бути те саме. Ну, блін, з цими кооперативними шутерами завжди так. Елекс? Я не думаю, що в Елексі можуть додати кооператив. Хоча, може це не кооператив, можливо це мої просто компаньйони в Елексі. Хоча навряд чи, не, блін, виглядає більше як якісь... Зараз подивимося. Зараз дізнаємося. Ваші варіанти мені цікаві, звісно. Пишуть, що це, мабуть, Rembrandt from the SS2. Я жартую, він інакше звучить, і інакше називається. Та, ви праві, це був Рембрандт. Другий. Я в шоці, що ви знаєте всіх ремнантів. Ну що, здорово, пацани, ми вернулися. У мене класні зуби і в мене є мікрофон. The world premiere of the new
І я вам покажу зараз Fortnite. Якщо вам, звісно, є хоча б 10 років. Ні, один, він показав один. До речі, зайдіть на TikTok і напишіть Gaming on TikTok. І я ще раз скажу це слово, TikTok і Twitch. Боже, клас. Коли вже Падон буде вести це шоу? В сенсі, я ж його і веду. Привіт, Батон, здоров. Коротше, ну, Fortnite, давайте, плюс чат, хто грає Fortnite. Another legendary gaming hero is set to return later this year in a brand new game built from the ground up in a style that якась легендарна гра вернеться цього року. And longtime fans of video games very excited. І всі будуть напевно, Baldur's Gate 3. Global game announcement. New thrills with a classic feel. Вау. Вау. Йобана, блядь, русня! Вау! Ну, це цікаво, це цікаво. Непогано вони обіграли, знаєте. Дякую за донат, Євген, і Сергій, і Анонім, і Закері. Дякую всім. Сонік вертається з новою історією, але недавно виходив новий Сонік, і так. Плюс творця Соніка засудили і зараз, ну, скоріш за все, посадять в в'язницю. Тому я не знаю, хто його робив. Але виглядає симпотно, в стилі перших частин. Ну, єдине, що... О, можна переключатись на Тейлза, на Наклза, на Еймі. Я навіть всіх знаю поіменно, боже, який я задрот. А де ж Біг? Де ж доктор Егман? Де ж... Ух ти, можна ще піксель... Це прикольно виглядає. Типу псевдо-3D-шний піксель. Кльово. І локації дуже схожі на... локації з перших частин. Музик, оці... саунд-ефекти ті самі. Що з розробником? Він не розробник, а один зі співтворців. Він в Square Enix продавав якусь заборонену інформацію і заробляв на цьому, і тому його засудили. Sonic Супер Зірки. Ну, прикольно виглядає як щось для фану. Я би, може, навіть побавився. Це ще хто? Якийсь койот. Добре, такого я не знаю, чувака. Це я вперше. Ремейк Соніка. Ну, не зовсім. Новий стандарт для 2D-шного Соніка. This past April, Honkai Star Rail launched, and as you're about to see, the game is bringing an exciting new character to space fantasy RPGs. However, we don't just have a new peak for current players, but also for those awaiting the game's release on PlayStation. Щось на PlayStation покажуть. Щось для людей, які... Хойоверс? Блін, та це китайці. Кажуть, що вони дуже сильно співпрацюють з росіянами, тому, скоріш за все, це якийсь Genshin Impact. Ну, скоріш за все, що так. Давайте Portal 3. Гейб боїться цифри 3, тому сорян. Ну, скоріш за все, ну виглядає як Genshin Impact, я хази, ну типу... Ну, мене не радує, що вони співпрацюють з росіянами, тому якось не дуже хочеться. Взагалі китайці, ну прям в спину дихають. Єдине, що я не знаю, виглядає як якийсь файтинг тепер. Зовсім не як... Щось зовсім інакше почалося. Може це якась в них нова гра в всесвіті Геншину. Бо тут якийсь кіберпанк уже. Portal 2,5, точно. Гра виходить на PlayStation 5. І це тепер тактичний покроковий... Що це таке взагалі? 4-й квартал, називається Honkai Star Rail. В залі теж такі. Lies of P зараз покажуть. Історія про кібернетичного, кіберпанкового Пінокіо. Добре, не кіберпанкового, а стімпанкового. Та, це типу покроковий файтинг був. Добре. Lies of P. Оце може бути цікавим, але кажуть, що це Dark Souls, Souls-like гра. А це означає, що я це, напевно, не буду грати. Життя Пі майже.
Але це прикольно, тому що тут сеттінг цікавий. Ніби Піноккіо, який в якомусь... Як це? Вікторіанському стилі, але в... Коротше, подивимося. Виглядає воно прикольно, але Souls-like це не для мене. Попередні трейлери, які рік тому показували, були прикольні. Але Souls-like я такий... От, це стімпанк якийсь, типу. Я тільки не зрозумів, це тільки що показали, що вид з першого лиця? Це гра від першого лиця хіба? Показували раніше ніби від третього. Вікторіанська епоха, кажуть. Та-та-та, вот, епоха, я це мав на увазі. Дякую, що ви виправляєте мене. Ну, виглядає незвично, бо грати за Піноккіо, який насправді щось... Я навіть не сказав би, що це Піноккіо. Це, мабуть, просто тільки надихалось Піноккіо, мабуть. Бо що конкретно в ньому від Піноккіо, поясніть мені. Мабуть, коли він буде брехати, то в нього виростає ніс, тоді окей. Поки що це дуже дивний трейлер. Lies of P. Цей трейлер просто... Nice landing, but let's not make it a habit. Ну, небагато показали. Непогано. Ну, типу, якби не Souls-like, я би зіграв. Бо сеттінг цікавий, дуже цікавий. Відчуваю, буде якесь намахалово. І від сьогодні можна зіграти демо на PlayStation, Xbox і так далі. І на Game Passі. This is one of those games that I feel lucky we get to reveal for the first time here at Summer Game Fest. Анімешні ігри зараз будуть. Once you see the gameplay, all built in Unreal Engine 5. На Unreal Engine 5. Ну, значить, не підуть у нас. Аніме? А чому він сказав про аніме? Типу, що від якихось творців аніме? Ну, давайте глянемо, що це таке. Готика 3. Ремейк Готики 3. Це Елекс. Я не знаю, добре, окей. Ну, але казали, що це щось анімешне, добре. Демо? Так, демо-версію можна буде побавитись. Це Borderlands. Ні, добре, я не знаю. Ну, він сказав щось про аніме, подивимося. Умайва. Від Акіри Торіями. А, той, що придумав Dragon Balls? Чи що? Доєднуйтесь до подорожі, до пригоди в дивному піщаному світі. Виглядає... Ну, стиль, взагалі, селшейдінг мені подобається. Це крутий стиль, і він... Його можна гарно обіграти. І через це гра не старіє майже ніколи. І нарешті реклама не з репчиком. Такого аніме я не знаю. Dragon Ball виходив ще в часи, коли я був школярем, тому я не знаю, чи ви таке знаєте. Піщані землі. Залиш роботів і його творцям. Ну, щось таке. Бандай Намко. Ну, окей, виглядає... Японсько, якщо ви любите таке, то окей. Get ready to become an unlikely hero in an adventure where you don't need to be human to save humanity. That's coming from Bandai Namco, and we're excited to see more of it soon. Окей, ми в цій грі будемо рятувати людство. Important part of the industry, and one thing that's very important to us at Summer Game Fest is supporting those creators as well. After the live show, stay tuned for Day of the Devs from iam8bit and Double Fine with some incredible indie game reveals. Now, one of the biggest independent publishers is Annapurna Interactive. О, Annapurna, я їх люблю. Summer Game Fest, Давайте. they'll be revealing a number of ambitious new projects. Оце круто. Let's see how many you can figure out in this little tease. Ну, давайте. Значить, це інді-ігри від видавця Annapurna Interactive. Stray 2, окей. Зрозуміло. Outer Wilds! А, ні, та це старі їхні ігри. Я думав, Outer Wilds 2 чи що? Ну так, бо це всі ігри Annapurna. Все логічно, це дуже крутий видавець, я дуже люблю. Так. Це майбутні ігри, чи це вже минулі ігри? Бо я щось цього не знаю. Це вже точно минулорічна гра.
Це теж минулорічна. Добре, це не Stray 2. Це, значить, шоукейс їхніх попередніх ігор, значить, зараз іде. Мабуть. Outer Wilds дуже всім рекомендую. Я навіть планував зробити огляд на нього. Ще раз. Я вже рік його намагаюся. Добре, давайте, шоукейс. От зараз покажуть щось, так? 29 червня буде їхній шоукейс, їхніх нових інді-ігор. Добре, нема питань. Дізнаємося в кінці цього місяця. Нова ММОшка для консолів і комп'ютерів Трон Ліберті. Не пам'ятаю, як це. Свободи. Трон Свободи. Ну, добре. Але я не буду таке грати. Stalker 2 навряд чи тут покажуть сьогодні. NC Soft і Amazon. Amazon Games. А оцей їхній New World вже всі пройшли? Що вони нову гру роблять? New World — це ж теж MMORPG. Він що, вже закінчився? Вже ніхто не грає чи що? Ну подивимося, що це таке. Треба знайти якісь фрагменти душ, з'єднати їхні сили і отримати їхню силу. Щоб знищити небезпеку один раз і назавжди. Це виглядає типова корейська, причому чомусь виглядає, як корейська реально ММОшка виглядає. Шторм іде. Це був не шторм, це був гігант якийсь. Вау, в мене зависла трансляція. Ну, якщо можна вбивати орків, тоді окей, добре, я ще може подумаю. NC-Soft падлюки. О, ану. А хто це такі взагалі? Бо я реально вперше чую про цих чуваків. Доведіть свою силу. Що вони зробили такого, не такого? Мобільна дрочильня? Та ні, навряд чи на телефонах таке піде, вибач. Це дрочильня для компів. Ну, просто єдину ММОшку, яку я визнаю, це World of Warcraft, але це не значить, що вона єдина хороша. Можливо, є і хороші і інші ігри, тому якщо ви фанат ММО, будь ласка, спробуйте цю гру, є шанс, що вам вона сподобається. Мені, ну, таке. Гра, яка грає сама себе. Ні, ну це бачиш, PS5, на PS4 навіть не вийде. Looks great. I also want to say hello to everybody watching on Steam right now. I'm sorry we don't have any free Steam Decks for you right now, but on June 19th, Steam Next Fest does return, giving fans a chance to try out hundreds of new in-development games. One of them is the free-to-play medieval fantasy sword-fighting game Warhaven from Nexon, which lets you transform into supernatural... 19 червня ще буде презентація від Steam, і будуть презентувати ось цю гру, про цю гру більше. Warhaven, я так розумію, більше розкажуть тоді. Вау. Гра, в якій немає звукових ефектів. Звучить багатообіцяюче. А, це просто пісня. Nexon. Я не знаю, що за гра. Що вже показували? Ой, та з такого суперкрутого Соніка показали. Не знаю. Принца Персії і Mortal Kombat. Поки що більше нічого такого екстравагантного ще не було. О, боже, та це ж MMORPG. Чи що це таке? Що це за... Ну, виглядає як ще одна ММОшка, яку ще раз тепер показують. Окей, най буде так. А, вони продали наш регіон Mail.ru. Тепер все ясно. То китайці. Якщо то китайці, я підозрюю, що то може бути. Вони не розбираються, їм пофігу, і вони, як і багато хто в світі, на жаль, Україну раніше відносив до російського регіону. Тому... Nexon — це корейське взагалі, во. Ну во, я тому і не здивований, що попередня гра виглядала як корейська ММО. Принц буде Метроїдванією, можливо. Подивимося, як вона вийде. Ну, взагалі, мені єдине, що в Принці, якого тільки що показали на початку, не сподобалися зачіски. Це якийсь, ну, крінж. Що це за крінж? Але загалом зіграти принца класичного мені б було цікаво. Останній раз я такого псевдокласичного принца грав на телефоні тільки, тому і я б не сказав. Warhaven. Розкажуть більше на Steam Next Fest. Та це ж Джепсектикай. Це що таке? Якась нова гра про песиків і котиків від розробників, походу, Human Fall Flat чи щось таке.
Ну, виглядає як воно. І це Party Animals. Окей. Якщо можна грати на Ютубі, то я не проти. З глядачами, якщо таке можна зіграти. Stray 2. Ні, не Stray 2, блін. Pilgrims, summer is coming, and with it, a lot of cool stuff will make its way to Dying Light 2 station. Для тих поляків дуже важко зрозуміти, коли вони англійською говорять. Коротше, якийсь новий контент для Dying Light. Rolling out with the next update in June. Then, right after that, Червні. we'll kick off an event season like you have never seen before. Trust me, for one of them you will want to get your butt barbed wired. Very soon. Коротше, в червні буде нове доповнення, а потім буде ще одне доповнення, в якому буде ще. Окей. Це часом не Crash Bandicoot? Що це таке? Алло? Що за глюки? Crash Bandicoot. Ну добре, і що? Що це таке? Нові герої? Що, якийсь файтинг від Crash Bandicoot, чи що? Краще польською говорив, та. Ну, хзи, Dying Light, я от зараз з перспективи того, що пройшло скільки? Рік від релізу, ну мені воно взагалі не цікаво. Що? Це таке? Samsung Gaming... Фух, блін, я побачив психонавтів, думаю, ніфіга собі, а це якась херня, тупо реклама якась. Гра про рибу. Клас. Я таке хочу. Гра, в якій не треба консолі, це ще що таке? Типу, хмарний геймінг якийсь. Беріть свій контролер і що? І починайте грати вже. Де? Якщо не треба. Samsung Gaming Hub. Ясно, коротше, ще один хмарний геймінг від Samsung тепер. Це, во, Gang Beasts. Та, я про них. Здраво, пацани, знову на Summer Game Fest, і я показую вправо. І тепер махаю рукою. Neo Cortex's right-hand guy in season 1. Now, it's time to change the topic and descend into madness. Joining me is a guy who was last on stage at the Game Awards 2021 to announce Alan Wake 2. He's come all the way from Alan Wake 2. Finland. Please welcome from Remedy, Sam Lake. Sam Lake. Він, до речі, буде в цій грі, як агент ФБР. Прикиньте, Sam Lake створив... Він створив що? Створив Макс Пейн, Алан Вейк, багато всякого іншого. Так, давай, анонсуй Алана Вейка. Другого. А він буде, до речі, Алан Вейк 2 матиме українську на релізі. 13 років пройшло з першої частини. Ми її ще перепройдемо перед виходом другої, я надіюсь. Alan Wake 2 is Remedy's first survival horror game. Це перша наша гра survival horror. It's a 50-50 split between them. І два персонажі, якими можна буде грати. Ну, це навряд прикольно. Але два персонажі означає, що два окремих світи буде. Світи. І можна буде в певний момент перемикатись між ними по історії. Друга персонажка називається Сага. That's a good question to ask going into this. Мабуть, він не відповість на це. We have Alan Wake, our title character, of course, trying to escape from the nightmare dimension. Отже, Алан Вейк намагається втекти з кошмару, в який він попав 13 років тому, та. А Сага? Агент FBI приходить в Bright Falls зі своїм партнером, який має бути Семом Лейком. They are coming to investigate a series of ritualistic murders. І вони приїжджають дослідити ритуальні вбивства. The investigation turns into a nightmare. Так, це лице чувака з Макс Пейна. Так, це він. Maybe written by a certain missing writer. Окей, так. І, можливо, ці історії страшні, можливо, написані саме Аланом Вейком. Можливо. Йому важко говорити, бо він англійською не говорить, оскільки він з Швеції, чи звідки він там. Saga, this is sort of new character, and there is that sort of link. Tell us a bit about, you said split 50-50. Do they have separate missions? How, because I think you can play them. Як відбувається цей розподіл 50 на 50? Чи будуть однакові якісь місії? Ми гратимемо за Сагу.
But it's also a standalone experience. Це як і сіквел, але водночас і як і окрема гра. To do homework if they have not played the original game. Якщо ви не грали оригінальну гру, то можете зіграти, але це не обов'язково. About the lore, about the supernatural in this world, she will be going in very quickly. She has to learn to survive. Отже, вона буде сама, оця сага, вона так само буде як новий гравець, який ніколи раніше не грав Alan Wake, вона так само буде дізнаватися про все навколо, про весь цей лор і про всі жахи і так далі. Тому, в принципі, грати не обов'язково першу частину. You can hope to play Alan Wake in the dark place as he's trying to find his way out. Можна перемикатись на Алана Вейка в світ темряви, або ж на сагу в звичайний світ. Але тільки в якихось, здається, як я розумію, в точках перемикання окремих, які називаються точки зв'язку, щось таке, зараз дізнаємося. Ага, бо можна навіть вибрати взагалі не перемикатися і повністю грати Аланом Вейком до самого кінця. Telling challenging, interesting narratives in unique ways. I mean, Remedy's always been known for that, and you especially. So we can't wait to see how these stories intertwine. Каже, дуже цікаво буде, як буде перемикатися ці історії між ними, типу, бо Remedy відомі за те, що вони створюють дуже класні історії. We're just going to see a raw segment of the game, right? Yeah, raw gameplay for the first time ever. This is early on from the experience. Показують перший геймплей взагалі за останній, ну, взагалі перший геймплей гри. Supernatural forces of darkness have brought the murder victim, in this case, back to life as a monster. And Saga is outside Bright Falls at Cauldron Lake, trying to find him and stop him. Okay, with that, let's take a look at raw, unedited gameplay. Ну що ж, геймплей Алана Вейка. Отже, я так розумію, що ця сага їде... Так це показували, ні? Геймплей не фінальний. Це лише гра, яка на розробці. Блін, дуже гарно виглядає. Ну, але і перша частина класно виглядала. На свій час я просто кайфував від того, як там всюди тіні падали. Я дуже від того... Ну, прям, я тащився, пам'ятаю. Це перша гра, де я бачив, де кожен об'єкт відкидає тінь. Я такий, як? Це неможливо! Хоча насправді брехня якась. Напевно, просто це перша гра, де мені це запам'яталося дуже сильно. Але тут, ну, рослинність... Дуже. Здається, хтось точно вдома. Угу. От, він казав тільки що вона сюди приїхала ніби дослідити якусь вбивство, і ідея якраз за witness, як це, типу, за тим, хто... О, ліхтарі! Блін, тупо як в першій частині. Ліхтарі, вітер, темрява. Вау, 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 вау. Коротше, він не відповів напряму на питання, чи сага це написаний персонаж Аланом Вейком, бо якщо ви не пам'ятаєте, Алан Вейк потрапив в потойбічний світ, з якого він не може вибратись, і тільки те, що він пише, стає реальним. І він мусить створювати жахи, тому що інакше... Ну, коротше. Witness свідок, дякую, о. Тому... Він не відповів на сцені, чи вона написаний персонаж, чи справжній персонаж. Ну, я думаю, що написаний, що Алан Вейк це частина його плану, щоб втекти звідси, з Брайт Фолсу. О, світло. Світло знову вбиває ворогів з темряви. Точніше, воно знищило темряву, здається, біля нього. Чесно кажучи, я не скажу, що це сильно survival horror. Воно не сильно відрізняється від того, що було в оригіналі зараз. Виглядають... О боже, це якийсь монстр. А можливо, можливо, я неправильно переклав. І можливо, він сказав, типу, witness a monster. Типу, і вона побачила, була свідком того, як вона вперше побачила насправді не людину, а монстра. Можливо, це він мав на увазі. Я міг неправильно перекласти, бо я на слух не сильно перекладач, вибачте, тим паче. Ну, в будь-якому, я намагався. Але. Пахне Resident Evil? Ти що, смішний? Пахне тупо Аланом Вейком. Поки що геймплей тупо такий самісінький, як в Alan Wake. Стріляєш світлом, ліхтариком, так само тут. Вей. Татушка на серці? Це що таке? Таке саме, як я бачила в своєму сні. Alan Wake 2! I'm glad you're on this case with me, Anderson. Я радий, що ти зі мною на цій справі, Андерсон.
Що це таке? Записка? Вона для нас. Ми всі замкнені в історії жахів. А це вже, здається, було. В історії жахів, яка хоче нас вбити. Я забув щось важливе. Щось точно не так. 17 жовтня 23-го року. Круто, круто. Дуже крутий трейлер. Ну, геймплею мало показали, чесно кажучи, але я не проти. Saber і Focus створили Warhammer. Що? Focus Entertainment. О, пішли в сраку. Фокуси підари! Підтримують русню! Пішли нахуй своєю грою! Кончені. Нагадую, фокуси — це ті, хто видавали Atomic Heart. Так що пішли нахер, москальня йобана. На цю хрінь, коротше. Тут можна казати слово, ну я ж не на твічі. Коротше, Warhammer, кажуть, класна ніби штука, але фокуси йдуть нахуй. Мені похер. Space Marine 2 роблять кацапи. Ага. А це якраз воно? Ну тоді, бачите, тут навіть... Тепер зрозуміло, чому їх видають Focus Entertainment, бо вони люблять дуже... О, навіть бачите, V, буква В. Так, це якраз воно. Ага, ну ясно, це російська гра. Росіяни! Будь ласка, здохніть! Пішли нахуй своєю грою, а також Focus, ідіть нахуй. А, Saber це і є русня, ага, окей. Space Marine, гра від русні, пішли нахуй! Москаляку на гіляку! Підараси, блять. О, а тепер щось гарне. Це якісь 2,5D... 2,5D гра. Доволі цікавий сеттінг, окей. Щось нордське, ні, добре, щось середньовічне, типу. Прикольно. Виглядає цікаво, цікавіше, ніж, знаєте, ніж просто 2D гра. Хоробрі вночі презентують. Будь ласка, врятуй нас. Здається, така гра вже була. Можливо, це друга частина тої гри. Ну, дуже-дуже щось схоже, я вже таке бачив. Я її не грав, але бачив дуже схожу якусь гру. Що це таке було? Зараз дізнаємося. Якщо це якась друга частина, то... Ну, виглядає дуже прикольно. Сам стиль, типу, що це 2,5D мальовка, типу, 3D-шний бекграунд і 2D спрайти, які від яких падає. Yes, your grace. Snowfall. Замало оплесків. Тупо там в залі якісь лохи сидять. Now it is time for another global game announcement, and this one comes from the minds of Saber Interactive, Focus Entertainment, and yes, horror master John Carpenter. It's a brand new world, a brand new story, and looks like a heck of a lot of fun. Check this out. Що, знов? Знов? Фокус і Сейбер. Знов русня. А, це, походу, ці... Бляха, я знаю, що це. Блядь, Фокус, ви йобнуті, ви, блядь, зашкварені, ви, блядь, вже яку гру від русні ви даєте? Фокуси. Фокуси, підари! Піздець. Я знаю, що це за гра. Це, здається, якось там... Щось там of Us. Не The Last of Us. Коротше, пародія на The Last of Us. Блядь. І хуйово, що русню далі толерують, чесно. Це кончено. Це дуже кончено. На що їх запросили взагалі на шоу? Тому що русню всюди толерують, на жаль. І це дуже кончено. Сейбер на русня. Ага, покажи. The Day Before, та, щось таке. Це, походу, воно. Фокуси французи, так. Але Сейбер русня. Якийсь Toxic Commando, Джон Карпентер. Окей, це ще якась інша гра. Вау, клас.
Якби це не русня робила, то, знаєте, і якби не фокуси видавали, то, може, я би сказав, вау, ну, непогано. Але я би так не сказав, бо я не люблю кооперативні ігри. Зомбі це русня, точно. Це гра від фокусів? Та, ще одна. Прикиньте, 2 гри підряд від фокусів показали нам. Це якийсь трендець. Лол. Джон Карпентерс Токсік. Ну, видно, що токсичні довбойоби роблять гру. Фу! Москалів нахуй! Вау, неймовірна колаборація з москалями. Пиздець, які ми круті, блядь. Довбойоби, блядь. О, а от це цікаво подивитись. Baldur's Gate 3. New member is joining the cast. We're about to see the reveal of Lord Emver Gortash, the commander of a mechanical army of Steel Watchers. He's a second antagonist and is voiced. Ще одного антагоніста зараз презентують. Я просто попередній трейлер, походу, не бачив, щоб я сказав ще одного. Але окей, подивимося. Вау, зависло. Swearest thou by Baldur's blade to defend the citizens of Baldur's Gate. До речі, ця гра також вийде на релізі з українською локалізацією, тому майте на увазі, обов'язково купіть Alan Wake і Baldur's Gate 3. Навіть якщо ви не хочете їх проходити, але купіть на релізі, щоб все-таки побачили, що українці дійсно купують ігри. Принаймні ті, в які вкладають українську локалізацію. А потім, як купите вже комп'ютер, то зіграєте. Я так розумію, це нам більше показують, типу, актора озвучки, який антагоністів, протагоністів озвучували. Friends, allies, to my side. Let us usher in a new dawn. This city is mine. I'm not ready to call you enemy. What do you say? Shall we be allies? Взагалі, взагалі тиша. Ну, бо трейлер такий ні про що. Не показали геймплею, нічого не показали. Було би прикольно, але хоча, ну, геймплей і так всі знають, бо демка вийшла давно. Baldur's Gate 3 is on track, Sven tells me still, for the end of August, and we can't wait to check В кінці серпня вийде гра. Так, і нагадую, вона буде з українською локалізацією. Spider-Man 2 зараз покажуть. Ну, то це дійсно вже цікаво. От було би круто, якби от Remains of Edith Finch 2 показали, але я думаю, що це буде в залі хтось кричить. Що ж, бажаю вам закінчити гру до того часу. Що, чекай, трейлера не буде? Просто ревіл дати і все? Отже, ми маємо дату. Now let's take a look at Palworld, a multiplayer open-world survival crafting game where you can befriend and collect mysterious... А тепер подивимося на гру, де можна крафтити мультиплеєр і всяке таке. In other words, it's kind of like Pokemon with guns. Покемон з зброєю. Типу того. Блін, дійсно, там дуже близько. Там Alan Wake і Spider-Man виходять занадто близько. Це дуже важко буде скомбінувати по стрімах, чесно кажучи. Дивимося, що це таке. Pocket Pair. А тим часом дякую Scribe for me за підписочку на канал. Хоча Scribe for me звучить як бот. Чекай, це в натурі покемони зі зброєю. Що за хрінь? Музика прикольна. What the fuck? Що це таке? Що це за гра? Ну це дійсно виглядає як покемони, реально. Я не знаю, чи їм взагалі можна було порівнювати цю гру з покемонами. Бо він сказав прям в порівнянні. Це типу як покемони зі зброєю. Але ж покемон це типу тайтл, так що йому, напевно, не можна порівнювати напряму одну гру з іншою. Кзи. Виглядає по-покемонськи, хоч це і не покемон, я так розумію. Palworld. В січні. Ура! Якась хрінь! О! Перлинова безодня. Це що таке? Це, походу, якийсь Perfect World, але в Unreal Engine 5. Це точно якась китайська MMORPG. Бачу Китай. Бачу MMORPG-шну шнягу. Бачу... Троля.
А, чекайте, це, напевно, та гра, яку минулого року анонсували, яка була дуже схожа на Ghost of Tsushima, але насправді це китайська гра була. Це, походу, воно. Минулий рік, якраз на минулому Summer Game Fest анонсували. Кажуть, це Sekiro. Та ні, яке Sekiro? Та-та-та, це, походу, та хрінь, що минулого року. Це було... Що? Black Desert. Ні, це все-таки ММО. Our story is more than what hobbits and elves know. Хобіти? Хобіти? It is time we told it ourselves. Це по токену щось. With hammer and axe we mine and sculpt. Across Middle-earth. Middle-earth, це точно токен. Yet the greatest treasure remains out of our reach. Що це таке? Морія, ну все, щось точно. Це щось, я не пригадую взагалі ніяких анонсів перед цим. В всесвіті Володарю Перснів. От недавно всі просили, щоб зробили класну групу Володарю Перснів. От, напевно, це воно. Але анімації не дуже класні. Треба вернути свій дім. Lord of the Rings Return to Moria. Вау! Осінь 23-го року, окей. Нова гра по Lord of the Rings і знову реклама Samsung. Я не такий багатий, щоб вам показувати рекламу. Мені ніхто не заплатив. Дякую, Олександр, за донат. Також дякую кожному, хто сьогодні донатив, і дякую, хто підписувався. Так, це ще не кінець, це пауза на рекламу. Все, реклама закінчилась. А, це знову реклама Samsung? Ні. Ми Samsung не рекламуємо. Хоча вони... Добре, ми рекламуємо Samsung. Вони, хоча б на відміну від всяких інших придурків, вийшли з російського ринку, тому хай буде. Нате вам, реклама Samsung. Все. Ну що, народ, це я знов вернувся, показую вам всі 5 пальців, значить мені їх не відрізали. Давай піднімай трубку, це гра для Android і iOS. Це якийсь Devil May Cry? Чи що це таке? Ми досі не знаємо Сефірота. А, ясно, це Final Fantasy. Якась частина Final Fantasy виходить на мобілки тепер. Але походу це покрокова Final Fantasy. Чи ні? Та-та-та-та. Ось, покрокові вибираєш, якою атакою б'єшся. Тобто це не слешер, це покроковий... Ну, мені так здається поки що. Я не впевнений. Можливо, ви знаєте. Final Fantasy 41, та, можливо, 500... Але дивно, графічний стиль відрізняється, дивіться. Типу, що? Тільки що це були мультяшний стиль, тепер знову мультяшний, потім аніме... Що це таке? Як це вони міняють стилі, типу, з реалізму назад на мультяшність? Для чого це? Я герой. Ну добре. Значить, ти мій ворог. Остання фантазія 8. 6. Що це за 7? Final Fantasy 7 тепер переремейк на Android та iOS. Registration for Final Fantasy 7 Ever Crisis has just started, and users will have the chance to participate in an upcoming closed beta test. Можете зареєструватися і отримати закриту бету. Прикольно, так що, якщо раптом хтось цікавиться, то можете. Summer Game Fest, DoorDash has your back. You can get a free burrito when you order from Taco Bell using the code GameFest. А ще, якщо ви живете в Америці, можете застосувати код GameFest і отримати знижку $20 на буріто. Цікаві реклами. Banishers Ghosts of New Eden, the story of two ghost hunters in the haunted wilds of North America. Отже, якась історія зараз про двох... О, господи, знов фокуси. Та пішли в сраку. Зараз ще виявиться, що це знов руснява гра. Ні, це Don't Not. Це французька фірма, але Focus Entertainment, блін, кончені. Це мисливці на привидів якісь, але французькі. Ми закінчуємо страждання для тих, хто живе, чи жив.
Don't Not — це компанія, яка зробила Life is Strange перший, якщо хто не знає. Але це далеко не схоже на геймплей гри, яку робили Life is Strange'івці. Ну тому... Що з фокусами не так? Вони люблять росіян, і вже на цьому тільки фестивалі показали 2 російські гри, які вони будуть видавати. А плюс вони видавали Atomic Heart. Словом, це чисто супер русняві дрочери. Це якийсь Локвуд. Ну окей. Тут переважно фокуси, напевно. Та ні, це тільки 3-я гра від них, але загалом я здивований, що їх дуже багато цього разу показали. Ну, якби не фокус видавали цю гру, то було б цікаво. Banishers. Ghost of New Eden. Вигнанці, чи як це? Виганяли ви. Добре, яка робота цього разу? Лише трохи треба покопирсатися. Нічого такого, до чого ти не звик. Знов дехто потребує твоєї захисту того. Успіхів тобі, кодове ім'я Джор'ю. Як з тобою все добре? Ой, так, вибач, що ти мене чекав. У нас є проблема. Ти де, бляха-муха? Через 3 хвилини буду. Що там сталося? Розвертайся зараз. І, можливо, підеш додому цілий й здоровий. Але якщо не розвернешся, пам'ятай. Вмерти — це був твій вибір. Коротше, якась матриця Нео, тільки... шлях Нео, тільки в Японії. Що це таке? Що за гра? Що за... Цушіма стайл. Не зовсім, це просто японська гра якась, але про що поки що взагалі не ясно. Я не знаю, чи це Якуза. Може це Якуза. Бо виглядає, ну чувак виглядає на того, який співав ото «Чи все гаразд». І яке ж твоє ім'я? У мене немає імені. Людина, яка стерла своє ім'я, написано. Так називається гра. Людина, яка стерла своє ім'я. Що за туфта? Сяга. Доброго ранку, Стенлі. Сподіваюсь, у вас гарний день. Паралельна студія якась. Base to capsule 12. Come in. You there, Stan? Green across the board. Looks like we're good. Якась сабнавтика, тільки сюжетна. Хоча, можливо, сабнавтика теж сюжетна була. Щось сюжетно орієнтоване. Це цікаво попробувати. Але, блін, не дуже люблю підводні світи, вони стрьомні. How long has it been now? Як довго ти там вже? 2 months and 17 days. 2 місяці і 17 днів. What sort of operation are they running down here? У мене якесь тут завдання внизу, щось таке. Someone there? Тут хтось є, алло? This doesn't make sense. В цьому немає сенсу. Добре. Хтось це все зробив. Are you there? Ти там, алло? З-під хвилями. Серпень 29-го. Звучить цікаво. Звучить щось цікаво. Я не знаю, що це, але якщо буде в геймпасі, я попробую. Сьогодні день океану. Ну і новий сезон Call of Duty. Хоча онлайн Call of Duty не дуже цікавить мене, тому подивимося. Це про чувака, який був в підводному готелі. Та, до речі, я теж про це подумав. Покинутий зоопарк, якийсь стародавній замок і ще щось в новому сезоні. Коротше, блін, я не знаю, Call of Duty грати заради мультиплеєру — це якесь збочення. Я граю Call of Duty тільки заради онлайну. Тьху ти, господи, заради сюжету. Я розумію, що він там тупий і прісний, але, блін, мені подобається. Я не шарю, як грати для онлайну, ну це туфта якась. Але окей, я нічого не вирішую в цьому. Це все не так важливо, коротше. Є люди, яким подобається, це прекрасно. Це найважливіше.
Щоб сказав про день руського язика. Ні, ну, він ж нічого такого поганого не мав на увазі тільки що. Ти давно не грав його, а ти що? Безкоштовно, free-to-play. Це що, на мобілки? Free-to-play це що, для мобілок чи що? Мобільний Call of Duty я бавився, тому що, ну блін, поки були ці блекаути, то щось цікаво було поцокати. Але це не виглядає як мобільна гра. Навряд чи телефон таке стяне. І чомусь всюди намальовано The Boys. Ні, просто сезон 4. Play free. Мабуть, типу мається на увазі, що тобі не треба докуповувати нову версію, якщо ти маєш на увазі. А, це Warzone, це Call of Duty Warzone. Окей, добре, я думав, що це Modern Warfare 2. Я прям впевнений був. Цього року Porsche навіть сьогодні 75 років має. Це що буде, новий Need for Speed Porsche Unleashed 2? Ні, випустять просто 75 консолей. Задизайнених як Porsche. Консолі які? Це що буде, Xbox? Xbox, який задизайнили як Porsche. А ну, покажіть мені. Ну, покажіть, давайте. Що там вже? NFS кожного року випускають? Ні, насправді це не Need for Speed. Я пожартував про Need for Speed. Need for Speed випускають, здається, ну, вже не так часто, як раніше. Але якщо що, 5-й мій улюблений. Ну, серед старих. Ні, просто Xbox колекційний. Вау. Його вже принесли сюди. Коли встигли? Ось і він, ось цей Porsche консоль, беріть, купуйте. І ви можете навіть його виграти на цій посиланні. Porsche Box від PAX. Заходьте, вигравайте. Я теж не знаю, чому це дизайн Porsche називається. Це виглядає, це дизайн залупи. Отже, Previously announced for Nintendo Switch, there's now some exciting news for PC players too. Let's take a look at Fae Farm. Як це? Я забув, як цей жанр називається. Фармінг... Коротше, симулятори фермерів. Виходить тепер на ПК. Він раніше був на Nintendo, тепер виходить і на ПК, і на консолях, я так розумію. Якийсь там... Оцей. Все. Краще би Porsche додавали на халяву та в подарунок. Ми маємо в це погратися. Ну, я не знаю, не впевнений, що мені буде цікаво фармити щось. Я не почув, що він сказав про Stardew Valley. Якщо це від розробників Stardew Valley, то це, можливо, може бути щось цікавим. Але я не почув, чесно кажучи. Зараз загуглю. Як ця гра називається? Мені здається, що це не від них. Як? Fae Farm. Ну зараз глянемо, хто це зробив. Phoenix Labs якийсь. Ні, не вони. Не той розробник. Що? Якась популярна карткова гра Marvel Snap? Чесно, на мобілці. Окей, ясно. Я тепер зрозуміло, що я не чув про неї. Це мобільна гра. Бляха, така крута гра, я такий крутий розробник, ми зробили такі прикольні штуки. А ще мені, до речі, 50 років, і мені похер, що я говорю отак от. Добре, він приніс життя в це шоу, гаразд. But you don't have to wait till next week. If you haven't tried Marvel Snap, go download it right now on your mobile device or... Закачайте гру зараз, давайте, бігом, каже. Вам сподобається, що ми там намутили, купу донату. That's you. You're made for YouTube. All right. Well, we heard you brought something Ти так само будеш 50, та я знаю. Oh, yeah. So, listen. I am incredible at card games, so I often win. But some people, and maybe you've had this experience, Jeff, some people lose.
Каже, я дуже часто виграю, але деякі люди програють. Наприклад, як ти, Джим. Sometimes it's because they might just be a little bit unlucky. Можливо, це стається, тому що вони деколи не такі везучі. І що? О, трястя. Гра називається трястя. Прикольно. Anyway, let's reveal the first location. Labuntus 1. Each player destroys their deck. Okay, I guess I will work with what I have. I'll play Medusa on location number 2. She gets +2 power. Це реально трейлер їхньої гри? Dangerfield has a 25% chance of destroying your cow. Okay, well, I mean 25%. І в них є в грі корови? Я думаю, це стьоб. Okay, well, I have some powerful cards in my hand, so I can just wait. Let's see the next location. The Big Barn. Players cannot play 4, 5, or 6 cost cows. Also, if you don't play a card this turn, you have 0 friends. Now you're just being me. Ясно, це тупо стьоп над якоюсь картковою грою, типу для того, щоб показати, що треба грати їхню мобільну карткову гру, і там вас такого не буде. Ура, Fortnite! Ура! А ще одна реклама! Будь ласка, заплатіть за рекламу! Ні, стоп, знову не Fortnite. На що він анонсує, що буде Fortnite і не показує його? Окей, якась нова RPG Adventure. Ну, дивимося. Про короля Артура сказав. Це король Артур? Артур! Я пожертвував всім, щоб врятувати таких, як ти. Ого, в нього світловий меч. Вогняний. Уі! Поки що виглядає як мобільна гра. Як трейлер мобільної гри, будь-якої мобільної гри. От я вам гарантую, зараз виявиться, що це мобільна гра. Я вам гарантую, це мобілка. Справжній геймплей. Вау. Чесно, це справжній геймплей. Кінг Артур. На iOS і Android. Ну ясно, то як я казав. Все логічно. Дочасний доступ починається цього літа. Це що таке? Ви пам'ятаєте, коли все падало з неба? Ви обіцяли цей от, охороняти якийсь бекон. Але світ зруйнований. Це, мені здається, теж ще якась мобільна гра. Дивно, що вони мобільні ігри тепер анонсовують навіть в таких, на таких подіях. Це прямо ого. Та, я думаю, що найголовніший анонс, який вони хочуть нам показати сьогодні наприкінці шоу, це буде Кіберпанк. Хоча, ну, типу, це відомий анонс, що він, скоріш за все, буде, тому дивно. Wayfinder. І де він? Ні, це комп'ютерна гра. PlayStation-івська. Тільки не зрозуміло, що це таке. Я не зрозумів, наприклад. О боже, це ж Fortnite! Я Фортнайтер! Це Fortnite чи ні? Це вже виглядає не як Fortnite. Став лайк, якщо ти теж Фортнайтер. Знайди мене на fortnite.com. Блін, це вже виглядає не як Fortnite, я щось не шарю. Виглядає трошки як Fortnite, але ні. Щось таке. Добре, мабуть, я помилився. Можливо, це не Fortnite, можливо, це щось... А, це Unreal Editor для Fortnite. Окей. Це, типу, в ньому можна робити свої ігри. Я думаю, що щось зовсім не схоже на Fortnite, але з Fortnite. Steve, seriously, you don't stand a chance. Так, покрокова гра в космосі, яка займає вам годину. Це типу настолка, тільки зі спецефектами. Називається Nexus, Stellaris Nexus. Ну це настолка. Ну настолки цікаво бавитись насправді, але їх цікавіше бавитись вживу. Alan Wake вартує? Та, я точно. Скачати, думаю? Ні, треба купити, а не скачати.
Однозначно треба купити. Чекай, це досі ця сама гра? Бо це вже щось, типу, досі космос? Ні, це інакше. Це космічний... зберечі сміття. Бляха, ще один трейлер. Куди так швидко трейлери фігачать? Я не встигаю їх коментувати. Перекладати тим паче не встигаю, тому сорян. Прийшли просто sci-fi ігри просто. Та, до речі, Парадокс — це чуваки, які робили багато різних стратегій, тому це, скоріш за все, буде стратегія якась. Я собі так думаю. Новий Alan Wake буде в Xbox в пасі free. О, прекрасно. Star Trek Infinite. Пізніше розкажемо. Hey there, Summer Game Fest 2023. It's Will Arnett here. Yeah. Right? My buddy Anthony Mackie and I have been working on this for some time now. We're really excited to share with you Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July 27th. And I'm very excited to share a sneak peek of the character of Sweet Tooth, who I had the pleasure of voicing. Hope you enjoy it. Check it out. І, коротше, якогось персонажа Sweet Tooth показує, але в якій грі я не зрозумів. Оу, це справжній трейлер. Зі справжніми акторами. Це що, Payday 3? А його вже анонсовували, і навряд чи це Payday 3. Це не гра, це серіал. Ні, я сумніваюсь. Мені здається, що це гра якась має бути. Це чувак з Марвелу. А, я думаю, де я його бачив. А, серіал по Twisted Metal. Ну ясно. Ну я не знаю навіть, що таке Twisted Metal, тому знаєте, все, я на цьому моменті спалився, що я такий собі геймер. На що він свій сосок тримає? Like it when the beat go? Baby, let your booty go. Girl, you want to show? The thong, the thong, thong, thong. Do you love the silver-haired god? Don't lie to me. Yeah, man. Look, I listened to Unleash the Dragon so many times the disc broke. I'm not a liar. Чекайте, в мене якесь застереження, що таке? Трансляції виявлено контент з авторським правом? Опа, це що таке? У вас цю трансляцію може зараз заблоковано буде. Воу. Так, яку нахрен трансляцію? Twisted Metal. Що? Куди? Що? Який? Мабуть, ця пісня, яка тільки що грала, скоріш за все, це було авторське право. Бляха. Ну хто так робить? Забанили чи ні? Ми є ще в ефірі? Allows you to do just that. Brought to you from France, here's the world premiere reveal trailer of Lisfunga, the time shift warrior, coming Добре, ми в ефірі, але застереження прийшло. Скоріше за все, є шанс, що можуть забанити потім. Добре, окей, круто буде, якщо забанять. Чорт, треба буде вирізати це. Receive my light, Lisfunga. Let this power flow through you and fight again alongside your past selves. I'm here again. Окей. I look good. Можна в цій грі можна часом керувати. Це я люблю. А, і дивіться. Типу воно запам'ятовує, куди ви ходили, що робили і чим билися. Оце цікаво. Та, трансляція з Ютуба на Ютубі може творити бан, очевидно ж. Якщо вони, оці люди з Summer Game Fest'у, подали заявку, типу, і їм дозволили офіційно транслювати таке-то, то їм їх не забанять. Але нас же ж це не офіційно. Тому таке може бути. Ні, принц Персії вже було. Лісфанга якась. Воїн, який суне по часу. Щось таке. Таймшифтер. Very cool independent game. All right, next up, a brand new IP from Ascendant Studios, a single-player, first-person magic shooter called Immortals of Avium. It's fast and fluid. It's an FPS in a fantasy setting, kind of like Doom with magic. It also has типу як Doom з магією.
Якийсь чувак вийшов на сцену. Main character Jack, and he joins us now. Hey, Darren. Ой, він зарано вийшов, блін, дурачок. This is such a cool game. Коротше, це гра від першого лиця, де треба стріляти магією. Tell us about the guy you play. You're the main character Jack, right? Yes, I am playing the main character Jack, as seen by Та, актор, який зіграв Джека в цій грі Immortals of Avium. Triple threat. He's brash, he's funny, but he gets the job done. Well, it's the gameplay, as we've seen, is just so fast-paced. There's so much action in it, you know, with all the spells, the spellcasting. Каже, дуже швидка гра і дуже багато всього. О, все, застереження зникло. Тобто банити вже не будуть. Ми виробили музику, скажімо так, вчасно, так? Добре. Добре, що вчасно побачили застереження. Rat is what he was, but he, yeah, during a time of intense trauma, he summons the power. Вам ще дякую за донат. Becomes part of the Immortals, which is like the elite Navy SEAL squad of this world called Avium, and they are in the middle of an ever war fighting for the control of magic. Okay. You have a great cast. Gina Torres in it. Lots of amazing actors in this incredible, really high. Кажуть, що тут багато акторів буде. It's coming out this summer. We don't have to wait long for it. And I know you brought something with you to share today, which is a gameplay sequence, which is one of the. І що ви сьогодні покажете трошки геймплею. Yeah. So this is a wild part of the game. This trailer is going to be showing you the Immortals and myself confronting Sandrak directly, who is the top villain of this game. Зразу покажуть битву з головним антагоністом гри. Типу з основним босом? Що? Можливо, перший якийсь їхню битву. Ну, давайте подивимося. Мені цікаво. Магія від першого лиця. Подивимося. На PS5 і на Xbox вийде від першого лиця магія. Що, здуріли? І ще й швидка гра. Вони нас... Хто може битись, б'ються вже. І ми досі все одно програємо. EA Originals. Але, блін, гра виходить на PS. Це як зробити, щоб цим грати? Якість буде залежати від вашого комп'ютера. What's our bearing, sir? North by northeast, 5 knots. We'll catch him, sir. Так ви казали, що покажуть битву з головним... Ага, боже. Добре, це ще не кінець. Ну, давай. Опа. Ну, це вже Спайдермен від першого лиця, це цікаво. Це непогано виглядає хоча б. EA значить гімно. Ні, EA не завжди значить гімно. Це ще що за хрінь? Скайп в майбутньому, добре. Так, алло, нам казали, що буде дуже швидка гра, а поки що все так повільно, так... Я лечу... Добре, окей. Ну, це вже цікавіше виглядає, але... О. Щось непогано, але хзи, як воно буде гратися. Може воно тільки зараз непогано виглядає, можливо, гратись буде гірше. Все темно стало. Воу, це цікаво. Але як це буде? Блін, прям від першого лиця. Ну тут це дійсно як Doom. Це Doom, причому 2016 року, бо я бачу, що вороги не сильно нападають, як в Етernалі. От, і... але з магією. Магія притягування. Ну, цікаво. Перемикач магії кільцем. Там можна було, скільки там, 4 чи 6 штучок можна було вибрати. Ну, типу, норм виглядає. Єдине, що дуже дофіга свистеперділок різних на екрані. Все світиться, мелькоче, булькотить, коротше. Все прям дуже жорстко виглядає. Воно точно... Ні, не тільки на PS5. Я маю на увазі... Там було написано ПК, Xbox і PS5. Очевидно, що не тільки на PS5. Я просто маю на увазі, що на консолі таке грати дуже важко буде. Через те, що на консолі загалом ігри від першого лиця доволі складно гратися. Тільки через це я маю на увазі. Блін, не знаю. Через те, що трансляція йде в 1080p, дуже пікселізується, і через пікселізацію виглядає трішки як піксельне, ну, типу як каша.
Але це не значить, що так і буде. Ну норм! Виходить цього року? В липні? Вже? Щось я вперше бачу цей трейлер взагалі. Fortnite знов. Давайте вже свій Fortnite покажіть нарешті і відстаньте від нього. Блін, задовбали, серйозно, це який же раз вони кажуть те, що покажуть нам Fortnite. Я не знаю. Цілий острів розвалюється. І буде якийсь Кібертрон. Це хто так? Ну, сорі, я просто Fortnite грав тільки на початку релізу їхнього і все. Далі я не грав, бо не цікаво. Я не знаю, що за Кібертрон. Ну, коротше, ні, ну, водночас окей, що вони змінюють. Господи, риба біля нього стоїть. Окей, що вони змінюють гру і, наприклад, щоб це не було так, як всі інші онлайн-ігри, яке, ну там, не знаю, Дота, в якій карта не міняється ніколи вже тисячоліттями. Так що, ну, в принципі, окей, щось міняють, хай буде. Бан їм за Fortnite. Ні, ну чого, Epic Games задонатили 100... або мільйон гривень українцям, або 100 мільйонів, я вже не пам'ятаю, на початку війни, тому... Молодці. Недавно, до речі, змінилася. Що? Добре, я наугад стрільнув. Не вгадав, добре. Тоді вибачте. Щось інше я мав на увазі. Оцю гру попередню з магією показували на минулогорічній презентації, і воно виглядало як корейська ММО якась. Ага. Ну, бачиш, тепер виглядає вже не як корейська ММО, але виглядає, ну важко сказати, бо в 1080p оця магія виглядає важко. От який Кібертрон. Я дивлюся значок трансформерів. Ну. Цікава в них колаба. Я б сказав, що нічого не змінилось. Просто сказали, що це не ММО. Ну, добре. Ну що, пацани, це знову я. Цього разу не покажу вам руку, бо хтось відкусив мені пальці. І нарешті останній трейлер. Це честь для мене презентувати цю гру. Це кіберпанк. Гарантую, кіберпанк. Вперше покажемо трейлер. Ясно. Це від студії, яка колись перевизначила жанр RPG. Відьмак. І дякую за цей трейлер їм, тому що це найцікавіший реліз цього року. Ну? Що? Що? Я думав, це кіберпанк! Я був впевнений, що це кіберпанк! Це не кіберпанк! Це не кіберпанк! Що це таке? Окей, це якийсь... Я зрозумів, це Final Fantasy. Це ще один Final Fantasy. Оце нас прикольно обламали, правда? Пацани, зараз буде кіберпанк! Від чуваків, які... Добре, ну ці дійсно вперше визначили жанр RPG, можна так сказати. Чи перевизначили. А чому Дієго з Ice Age заговорив? Льодовикового періоду. Ну, загалом, стиль японських ігор – це складно. Я не розумію, як в них побудований так мозок, що в них зазвичай все, ну, дуже нереалістичне і якесь таке фантасмографічне, якесь, не знаю. Не сказав би, що сильно по графіці по-сучасному виглядає, тому що, ну, графічно виглядає як гра 16-го року десь. Але нехай. Це ж ремейк 7-ки? Не знаю. Не думаю. Я ж ні одної частини цих Final Fantasy не грав, тому не можу нічого сказати. О, боже, це дементори!
Angered it, more like. Feast your eyes on the Turk's latest and greatest, Elena. She may be new, but she's still a Turk. Я не маю що тут сказати, бо я не можу нічого сказати. Для мене найбільшим ексклюзивом цієї трансляції було те, що ми дізналися, що буде новий принц Персії. І я очікував побачити кіберпанк. Я такий, типу, що? Це все, що я можу сказати. Я ніколи не грав, тому не можу нічого сказати. Це сиквел Final Fantasy Remake Part 2. Ага, воно що, може бути. Типу 7-ї частини ремейку. Друга частина. Я не знав, що ремейк 7-ї частини розділений на 2 частини. От в чому проблема. Ще мене дуже напрягає, що я не розумію чому, але Final Fantasy, вони типу мають неправильний якийсь порядок цифр. Там в них спочатку вийшло Final Fantasy 15, потім Final Fantasy 3 якесь там, чи щось таке, і типу ти не розумієш чому, для чого це, як це працює. Тобто це треба розуміти, ну тобто... очевидно, що насолодитись цими іграми можна тим людям, які шарять, як вони побудовані, ну не для мене. Для мене треба розуміти спочатку, знайти інформацію про те, що це за ігри і чому вони мають неправильну нумерацію і бла-бла-бла і так далі. Ну що ж, Final Fantasy дійсно 7. Переродження. В 24-му році на 2 дисках на PlayStation 5. Ексклюзив 5-ї плойки? That was Final Fantasy VII Rebirth coming early 2024 to PlayStation 5. Nomura-san, thank you so much. То все ремейки. А, от чому. Все це було... Це не кінець. Stay tuned this weekend for updates on many more games during SGF Play Days, a hands-on event for media here in Los Angeles, including Cyberpunk 2077, Phantom Liberty. Ну от, Кіберпанк розкажуть вже на вихідні про Кіберпанк. Right now, though, stay tuned for Day of the Devs from IM8bit and Double Fine, which celebrates the independent game culture with a number of new game reveals over the next hour. Стоп. We'll see you this summer, later this summer on August 22nd for Gamescom opening night live in Double Germany. Fine щось анонсують? In December when we come together here in Los Angeles to celebrate 10 years. Чи це просто гра, яку вони будуть видавати? Що? А коли це буде? Коли це буде? Я не поняв. Оце про Double Fine. Що ти там сказав? Ну чекай, назад. Ти собі йди там, звісно. Так, я ще раз прослухаю, я не шарю. Це зараз буде десь? Stay tuned for Day of the Devs from IM8bit and Double Fine, which celebrates the independent game culture with a number of інді ігри. Окей, це ну ясненько, добре. And again in December when we come together here Germany, and again in December when we come together here in Los Angeles to celebrate. Блін, а я надіявся, що вони Brutal Legend 2 заанонсують, було би дуже круто, але ні. Ну йди вже. Де закріплене повідомлення? Піп. Нема. То це що, у них кінець чи не кінець? Він сказав, типу, за наступну годину. Де? То тут буде чи не тут? Куди він пішов? Ти куди пішов? Добре. Мабуть, я не думаю, що тут вже нічого не буде. У них. Подивимося. Окей, яка гра вам з сьогоднішньої презентації найцікавішою виглядала? Ну, очевидно, для мене Alan Wake 2. Ну, це для мене. Для вас що? Що вам найбільше сподобалось? Андрій Волковський, привітики тобі. На 3 частини навіть розділений оцей ремейк з 7-ї частини Final Fantasy, кажуть. О, господи. Ну, і дуже круто, що вони анонсували... Так, я не знаю, чи це не музика, яка буде заблокована авторським правом. Зараз нас забанять. Ну, махали з Кіберпанком, та. Пішли в думку Пінокіо. Alan Wake і потім Принц Персії. Ні, ну Принц Персії, от що я здається, не сказав цього, але зачіска мені його не сподобалась. Ну що за туфта? Що за туфта взагалі? Це все? Не впевнений. Він казав, що ще буде Інді... презентація Інді, але де вона буде? Вона буде тут? На цій ж трансляції? Чи це треба чекати іншу трансляцію? Я не знаю. Підкажіть. Опа, блін, почалось. Чекайте, ми провтикали іншу презентацію, яка вже почалася, а ми її не побачили. Хоп. Ще один трейлер. Трейлер Капхеду. Що це таке? Що за трейлер Капхеду? Це ремейк першої частини Принц Персії? Ні, то зовсім... ребут. Ще один ребут. Дивилась все тільки заради Кіберпанку от лажа. Та я в шоці. Улюблена гра Падона, ага.
Прямо зараз доступно Cuphead фізичний едішн, а також доступно колекційна едиція. Купуйте на Cuphead. Та, от, все-таки тут буде. Здоров, Тім Шефер. Оце якраз очільник цього Double Fine Production. Day of the Devs was an idea from Double Fine Productions and their friends at IM8bit to put on a show that really celebrated video games and focused on the fans and the developers and brought them together to meet and celebrate. Окей, він хотів зробити окреме шоу, де фанати і девелопери можуть разом обговорювати ігри. Ну, зараз дізнаємося, що він покаже. Я так розумію, це буде трошечки про інді. Ну, подивимось. Який пузяка, ну та. Блін, але... Я дуже хочу їхній психонавті других пограти нарешті вже. Але я чекаю українізатор тепер. Які ще ігри покажуть інді. Зараз буде чисте інді вже. Хіба що він анонсує психонавтів третіх, або він анонсує Brutal Legend 2. Хоча навряд чи. Окей, отже, це Day of the Devs. Дні девелоперів. A brand new game from a team that is near and dear to my heart. This is from Greg Lobanov and the team at Wishes Unlimited, who made incredible games like Wandersong and Chicory. Here's their new title, Beastie Ball. Beastie Ball. Нова гра. Світова прем'єра. Ну, це інді-ігри, тому... Я навіть не знаю, які ігри перед тим він сказав, які були. Від творців Вандерсоніка якогось. Хто це? І Чікері. Я не знаю, що за гра. Чікері, хтось з вас грали таке? Окей, Beastie Ball. Гра про... покроковий футбол? Чекай, ні, це волейбол. RPG, where you coach a team of beasties to play beastie ball, which is kind of like volleyball. You play as this customizable coach character, and you can explore this huge open world, recruiting all kinds of beasties to your team. Це, коротше, як покемон. Ти збираєш по всьому світу, ти ходиш, збираєш собі істот, а потім ці істоти не б'ються, як в покемоні, а грають в волейбол. Вау! Ні, ну це кумедно. Це кумедно. Beasties are highly social creatures that evolved to play sports. Але я підозрюю, що це, напевно, онлайн-гра. Playing beastie ball to build friendships, to settle disputes, or just to have fun. When beasties play together, they actually become friends with one another. Отже, коли вони грають цей Beastie Ball, то вони стають найкращими друзями і так далі. Тобто вони не вмирають, не вбивають один одного, а вони типа просто бавляться. Ми на чемпіонаті України з інді-ігор майже. Ну, я хизи, волейбол з покемонами, та, це виглядає як дійсно волейбол з покемонами. Це, та, майже індікап, тільки іноземний. І бачите, це, типу, все-таки я думав, що це буде конкретно презентація Double Fine, але ні, Double Fine тут лише ініціатори цієї презентації, тому є ще великий шанс, що вони взагалі ні однієї з цих ігор, типу, які вони робили, не покажуть тут. Але Double Fine дуже часто видає інді-ігри, тому є шанс, що вони видавці конкретно цієї гри. Шанс такий є. Ну, людям, які подобаються різні тваринки... Стоп, чекай, ця анімація взагалі в флеші зроблена, по-моєму. Ну, принаймні, кейфрейми флешові. Професійний пес, який озвучує ігри. Ні, я погоджуюсь, гра точно знайде свою аудиторію, це точно, але вона 100% не буде масовою, і це проблема. Це сумно. Але це інді, тому все логічно. Пес Падон. Чому всі говорять про покемонів, чому ж ніхто не говорить про дігімонів, я теж не знаю. Навіть в пса є достойна робота, ну. We're so excited to finally reveal this. It's a really special project for us. And if Beastie Ball looks cool to you too, then please check us out at beastieballgame.com. We're going to be revealing a crowdfunding campaign very, very soon. And ага, вони, бачите, вони будуть ще й краудфаундинг робити. Тобто вони, це просто друзі, які робили цю гру. І
Чисто друзі, от. Ніхто їх не видає. Ніхто їх не видає, вони самі видаються. А оце Double Fine уже. І що? You'll be entering the Overgrowth, an amazing open world with everything from lush rolling hills to deep labyrinths. They'll be comprised of both handcrafted and procedural elements, just how I like my levels. Like its predecessor, it'll be chock full of secrets and lore, Якась нова гра. satisfy even the most curious explorer. В відкритому світі, але з згенерованими Armed with an arsenal of weapons that you've crafted with the spoils локаціями. of previous battles. And for those die-hard fans that have been eagerly awaiting its release, we have some never-before-seen sneak peeks. This І це is якийсь Hyper Light Breaker. Hyper Light Breaker. Я не знаю насправді, хто це. And we're making Hyper Light Breaker. А, окей, ні. Во, оце воно. Це не Double Fine'івська гра, це просто Double Fine презентують далі чужі ігри. Окей, от воно як. Отже, не факт, що це процедурно згенерований світ, бо я неправильно почув, мабуть, але це великий, я так розумію, слешер у відкритому світі, виглядає доволі навіть непогано, чесно кажучи. As is our MO, it's a game that's vivid but bleak. Вау. A crumbling world that can be brutal and beautiful all at once. Брутальний і красивий світ, на якому можна кататися на скейті. An open world game where you never return to the same world twice. You could say it's a mix of incredible open world games like Breath of the Wild, distilled into the format of a roguelike such as Dead Cells. Отже, кажуть, що це рогалик, тобто це роглайк, і я так розумію, що все-таки локації генеруються, і, бо він каже, ви ніколи не повернетеся в один той самий світ двічі. Тобто це Зельда, він каже, що вони надихались трошки Зельдою, типу, це Зельда з пушками, але це роглайк, тобто це автоматично згенеровані якісь локації, я так розумію. Може, я тут про генерацію не правий, є шанс, що я провтикав. Є різні біоми, кожному своя небезпека. Ну, загалом виглядає як на рогалик, як на інді-рогалик, виглядає дуже круто, чесно кажучи. Єдине, що вони так презентують його, ніби вони засинають. Ну, от... Тобто ми бігаємо, збираємо матеріали, з них щось потім робимо. Ну, непогано, чесно кажу, як на інді, виглядає навіть доволі нормас. Ми всі в трансі просто, та-та-та. Отже, цього року вони дадуть перший дослід. Hyper Light Breaker. Музичний ряд мені не сподобався тільки. Якась румунська гра. Трансильванія ж з Румунії чи ні? I'm thrilled to bring you a world premiere title that is not only relaxing and enjoyable, релаксуюча гра, chill and vibey. Let that anxiety go while you play. Через яку роздратованість може зникнути з вашого життя. Отже, румунська гра про музику? Блін, не дай Бог, це зараз буде авторські права. Алло. Забирай платівку, авторські права, я не хочу, щоб мене зараз забанили знову. I'm Lara. And I'm Dragos of Stonescape Studio. We are a small team from Transylvania, and our mission is to create meaningful interactive experiences. Our first game, Simpler Times, sheds light to the beauty of the ordinary and serves as a place from the past where you can be present. Simpler Times follows Tyna on a heartwarming journey through her memories as she prepares to leave her childhood home. Це про якусь дівчину, яка покидає свій дім дитячий і йде в доросле життя. We want you to slow down and savor the present moment by immersing you in Tyna's world. It's apple picking season. My favorite. Це чисто якийсь релаксуюча гра про спогади. Ну, тобто це прикольно таке. Journey alongside her as she delves into her past and uncovers her authentic self. Це ідея схожа на What Remains of Edith Finch, але я бачу, що без такої фантастичної реалізації, як там була. Бо там, типу, вона в спогади поринала ще й додатково. Тут навряд чи буде так.
You'll interact with objects that hold sentimental value for Taina. Ну, от, бачите, ви взаємодієте з об'єктами, які мають якийсь певний сентимент для головної героїні. Тут більше в такому плані. We wanted to create a space where players can take a break, slow down, and enjoy something meaningful. От, і вони кажуть, що вони створили таке місце, де гравець просто може відпочити, зупинитися від проблем реального життя і ну, типу, релаксувати. Щоб все було підв'язано під якийсь сюжет, скажімо так. Ну, сюжет, типу, як дівчина покидає свій дім, скажімо так, отако. Це чисто релаксуюча гра в стилі Лейк. Але в Лейку хоча б була локація, а тут тільки одна квартира. Simpler Times is coming soon on PC and other platforms, so make sure to wishlist Ну, and follow us. як на румунську гру, яку робила закохана пара, мені здається, нормас. Це для українців, так, теж. Чисто відпочити, релаксувати. It's like childhood is the beach and growing up is the sea. And I still take all these. Дитинство – це пляж, а вирости – це море. Вона так каже. Так, не дай Боже, тут буде забанено знов за авторські права мене. Закохана пара і чувак. Я вмію говорити, тому мені все одно. This next game is from Sad Owl Studios and Thunderful Publishing. It's a really unique puzzle game built around a camera mechanic where the photos that you take become 3D worlds to explore. Блін. Наступна гра про фотографії, які стають 3D-шними світами. Це чисто гра пазл. Це щось цікаве. Це як Superliminal має бути. А ну. Оце має бути прикольно. Silksong, ні, я думаю, що не буде. Це все-таки Інді, презентація. Це виглядає як Witness. It is a game that, gives players a lot of freedom. А от і фотка. І що, яким чином фотка стає 3D-світом? А ну поясніть. Можна знайти фотку або... Та, це як в Superliminal. Боже, як круто! Та це офігенно! Блін, оце я би пограв точно, я це дуже хочу пограти. Все, як гра називається, я собі записую. Оце точно треба. Ну це кажу, в Superliminal дуже схожа буде штука. Будь-яку фотку можна перетворити в 3D-простір. Вау, це кльово. Ще треба придумати, де платформи ставити. Вау! Блін, це треба було показувати на основній презентації, насправді, а не на додатковій. Це дуже круто. Ще є можливість перетягнути час назад. І можна перевертати реальність. Вау, ну це круто. Це кльова гра, я її хочу вже. Ну, та, бач? Що я казав, на Witness дуже схоже. Він каже сам навіть. Схожа гра на Witness і ще на декілька пазл-ігор. Дублювати елементи! Ось, це круто! Це... Якого? Як вони це зреалізували? Як вони це зробили? Вау! Це супер крута гра. Я прям дуже хочу пограти тепер це. Each character comes from a different culture. There's a lot of sort of culture-specific props and items and themes who you learn about. Тут ще і різні люди з різних ніби культур, я так розумію, з різних, як це називається, країн, і в них, очевидно, свої культурні відмінності, тому локації будуть виглядати по-різному. Це кльово. Фоткати фотку теж можна. Вони казали, що там перед тим показували, як вони сфоткали штуку, два пилососи сфоткали, потім виставили фотку і пилососи впали вниз. Додаткові, нові. Прикольно. Опа! Ще якась Зельда. Ага. Кльово.
for us to just put in what we know. Це треба було вставити в основну презентацію. Це дуже крута гра. Блін, ну на вигляд я прямо... Це те, що я би точно би зіграв. Щось прикольне. Як Viewfinder. Клас. Тобто Viewfinder — це ця штука, в яку ти дивишся в фотоапараті. Viewfinder поки що мій But this next game favorite. didn't actually come through that process. We have eyes everywhere, and the curation team is always looking for games. This next one actually came from Twitter because the creator was posting all these amazing GIFs, and we reached out via DM and asked if we could feature the game. Наступну гру вони зробили з якимось чуваком, який в Твіттері просто якісь гифки постив, і вони до нього написали і зробили з цього якусь цілу гру. Hello everyone, my name is Leo Dasso, and I'm Moonloop називається. Together we're making a game called Hunty. Вау. Вау. Оце теж дуже красива гра. Нагадує Viewfinder чи Alan Wake. Ні, ну Alan Wake очевидно, що як AAA гра кльова, але оце теж я би зіграв. The main mechanic in Hunty is that as a ghost you can hunt things. Отже, ти привид, ти полюєш на речі. А далі що робиш з ними? Big variety of things that you can hunt in this game. А ти типу ти вселяєшся в інші речі. І далі робиш всякі штуки, які ці речі вміли би робити. Так, дизайн дуже кайфовий, дуже кльово зроблено. Прямо вау. Core mechanics resemble very much a twin-stick shooter. However, unlike twin-stick shooters, it focuses less on the high-intensity moments and more on finding creative ways to use the twin-stick paradigm to create fun. Не розумію, що таке twin-stick, чи twin-stick, чи що це таке. Ну, типу, twin-stick shooter, він каже, що щось таке. Історія про потойбіччя. Ну і, очевидно, там багато привидів. Вау, ну це ще одна гра, яку теж варто було, ну хоча очевидно, що це інді, прям таке інді більше, тому... The progression and story of Hunty both center around collecting these stars. О, дякую, Юля, що написала. Special ability that they give ghosts access to pieces of their past life that they've left behind. Ще й будуть доступ до всяких спогадів попереднього життя, які залишаються, я так розумію. Від привидів інших. І дуже крута анімація, та дуже класно все зроблено, блін. Якийсь близнюк-шутер, я теж не зрозумів, що за твін, щось там, ну, я знаю, що таке близнюк, що таке твін. А, можливо, типу двома джойстиками. Тут навіть два джойстика дійсно намальовані, бачите? Коротше, це теж прикольна гра. Fire... Ні, як воно називається? Як називається? Our next game is a bit of a blast from the past. It arrived on the scene around 12 years ago, quickly became the talk of the town, and won a handful of awards, including the Seamus McNally Grand Prize at GDC's Independent. Гра, яка вийшла 12 років тому. But then, shortly afterwards, both the game and its creator vanished. Але... was Cart Life, a slice of life simulation game that put you in the shoes of various street vendors. Але розробник десь зник. Setting up a successful business selling bagels or newspapers. As the story unfolds, гра про того, хто продає папери і газети? Що? It was a truly unique, powerful and special game, and it's super sad that it's been unplayable now for the better part of a decade. But it gives me great pleasure to tell you that lovingly restored and better than ever, Cart Life is back. Окей, гра, яка називалась Cart Life, її переробили і тепер її можна грати. Ну, я не знаю, про що ця гра. Тут самотні люди роблять дивні речі. Hi, I'm Nick Herman. I'm with Ad Hoc Studio, and we're here to show you Cart Life. Cart Life називається гра, не знаю, що це. It's a retail simulator developed by Richard Hoffmeyer and was originally released in 2013, where it won a bunch of awards at the Independent Games Festival. For a variety of reasons, he ended up pulling it off Steam, but all of us at Ad Hoc are such big fans of Richard's work. Now we're partnering with him to help bring it back. Мяу-мяу, мабуть, ти дуже голодний. Я не розумію, про що гра конкретно, ну але симулятор всього.
ходити в магазини, купувати продукти, платити гроші, забирати чеки. You can play as 3 different characters in any order. 3 гравці. Their own unique background and circumstances, Зі своїми but what they all have in історіями. common is that they're trying to make it as street vendors. Якщо? Melanie is a recently divorced mother and has moved back into her family home with her daughter, all the while trying to establish her new coffee cart. MacPixel 2 майже. Коротше, This is a Ukrainian immigrant who is trying to put down roots in a new town. Українець. A newspaper stand. And Vinny has big dreams, but never enough money to make it happen. Один з персонажів українець, іммігрант-українець. Will help turn things around for him. Managing your own cart is not an easy job. Just like in real life. Карт лайф. Карт — це вагончик. Оця хрінь. Тобто це спроба... Ну, тобто, окей, я зрозумів. Це симулятор виживання в Америці, в якому ти, типу, в вагончику продаєш щось. Намагаєшся вижити і намагаєшся заробити гроші. Тобто ти там продаєш газети, труси, що хочеш взагалі. Ukraine mentioned. Плюс 10. Та, українець. Отже, це типу тамагочі для виживання в... Багато персонажів, які потенційно ваші клієнти. There's no right or wrong way to play this game. What players choose to do with the time that they have with each character is entirely up to them. Everyone's experience will be different based on the choices they make. Від виборів все буде залежати по-різному, тому кожна гра буде окремою, типу, по-своєму гратися. A bunch of new story content, new art, updated controls and mechanics, and we really look forward to sharing it all with you on PC and console. Ну, ідея цікава. А ну це прям чисто інді. Прям в порівнянні з попередніми іграми це реально інді. Ну, але загалом виглядає унікально, дуже унікально. Ink Thirsty. The skateboard renaissance has been going on for the last couple years in games, and as we get deeper into the grind revival, things are getting a little more avant-garde and daring. This next one gives you all that Tony Hawk mechanical goodness that you crave, but with a heavy helping of demons and brimstone. З демонами? This is the world premiere of Hellskate. Hellskate, чи щось таке. Отже, пекельний Тоні Хоук. My name's Jordi van den Bussen. О, я знаю цього чувака, він ютубер. Так, Квіблкоп. Він вже не знімає відео? Я його колись дуже давно дивився, дуже давно, тому... Він вуса відростив. Окей, тепер він робить ігри, виявляється. Хаунті називається та гра, яку ти не побачив назву. О, дякую. Так, це Тоні Хоук, але з Гроу-стрітом, де треба... Це, до речі, в натурі Гроу-стріт. Це ж Гроу-стріт. Hellskate takes place in Wertheim. Here you play as Anton Falcon, a skater through and through. All Anton wants to do is skate at Wertheim's fabled beach. Even if that means he has to go through the gods and monsters who will do anything to stop him. Словом, це Far Cry? Чути, це Devil May Cry змішаний з... Arcade-like games such as Tony Hawk Pro Skate. З Тоні Хоуком. I mean, our lead game designer Steve actually worked on Tony Hawk's Underground. І їхній дизайнер якраз колись працював і створював Tony Hawk Underground. Це, здається, 5-та частина. Чи 4-та, не пам'ятаю. Я її, до речі, не грав, бо мені так її і не купили. Але мені купили іншу частину, 3-ю, здається. Ні, 4-ту, я не пам'ятаю яку. Hellskate is a skateboarding roguelike game. It fuses together. Це гра знову роглайк, тобто рогалик. Traversal, manuals, grinds, jumps, balance meters with a roguelite structure. Ну, just like with other games in the roguelite genre, death is a central mechanic in the game. Ну, ясно. І можна буде багато разів вмирати, очевидно ж, і очевидно, що відроджуватися. Після смерті не всі речі зникають, а тільки якась частина, і якісь частини можна зберегти, щось таке, я так зрозумів. Ну, окей, це типу... Скейтбордівський хак-н-слеш, каже чувак. Ну от таке от. Що воно таке негарне? Ну не знаю, не сказав би. Тут є свій стиль, точно.
meant to be very friendly, very forgiving and rewarding, especially at the beginning, and then gradually it teaches you and ramps up the skill of skateboarding where you need it, when you need it. Ну, якщо комусь бракувало Tony Hawk Underground, то це якраз, мабуть, один з варіантів. Більше мобільну гру нагадує. А може бути зараз, що тут буде написано, що вона на мобілках вийде? Ні, в Стімі. Hellskate, ну насправді прикольно. Не найгірша гра, яку показували на цій презентації взагалі. In our next game, Henry Halfhead, you play as half a head. Що? В наступній грі ми граємо за половину голови. Because you see, Henry can be many things. Can be anything. He has the curious ability Наталя, to be able to ні, я не буду грати з Андрієм Безладом. Ні. Дякую. Я бачив донат 39 хвилин тому і забув на нього відповісти. Дякую за 25 гривень. crafted by Zurich-based developers Глянули Entertainment, and in so doing, maybe ponder the philosophical questions. Who is? How is? What does it mean to be Henry Halfhead? Отже, Генрі напівголовий. May I introduce you to Henry? Henry's not just anyone. If they're anything, they're Він став яблуком? everything. Henry can transform into everything in their reach. Yes. Це вже нам показували вже гру, де можна ставати будь-чим. В цій же презентації. Окей, це ще одна гра, де людина стає будь-чим, де чим захоче. And it will keep ringing until Henry gets up and calms the nervous quivering machine. Причому ти граєш за половину голови. Tick-tock, tick-tock. Ага, можна стати батарейкою і вилізти з годинника, щоб він перестав дзвонити, з будильника. В чому прикол таких забавок? Це так само, як Stanley Parable. Гра заради гри, заради розваги. Henry knows that if you want to change the world, you have to start off by making your own bed. Completing this simple task in the morning gives Henry a little bit of pride and the feeling of control over that. Веселощі. Заради веселощів. Веселостів. Ну і бачиш, є завдання. І завдання відкриваються, проходиш їх, і просто треба унікально якось навчитися проходити різні завдання, і тоді ти зможеш проходити далі по сюжету. Ну, як по сюжету. Так що, мені здається, це більше мені нагадує Octodad, Stanley Parable, ну, тобто ігри... Ігри 2013-2012 років. От тоді таке було популярно, така типу гра про щось і не про що. Весела і цікава. Henry bought a turmeric soap. They didn't know. They just liked the color. It's actually great for their skin. Господи. Ні, ну прикольно, що взаємодія різних предметів з різними предметами. Вау, можна стати булькою. What the fuck? Ні, це прикольно. Тобто тут прикольно те, що ти можеш експериментувати взагалі з різними між собою взаємодією різних предметів робити. Кльово. Це цікаво. All clean and dry, Henry is now ready for a proper breakfast. Бачите, іде типу оповідач, тому це трішки схоже на Stanley Parable, тому що він розказує, що хоче зробити цей Генрі. Коли Octodad 2. Та от нарешті теж не розумію, коли чому його досі нема. В чому сенс симулятора козла? Ну. Це чисто, гра заради розваг. На мою думку, цілком нормальний жанр. The best drink Henry can make from beans. The candy of nature. Чекай, він ще й може з'їсти? О боже, він їсть. І що далі? Fed and well informed, Henry has to get ready and pack for work. Він ще має на роботу вийти. Тобто оце все, що ми бачимо, це він готується вийти на роботу. Вау! Оце модняво. Окуляри зберігаються? Так, зберігаються. Окей. Смішно. Клас. Ні, ну це цікаво, це цікаво, прикольно. Як називається гра, де ти виживаєш хлібом? Та. Bread Simulator, здається, так і називається. Добраніч, Ліза, добраніч. Гарних снів. Генрі Halfhead. Генрі напівголовий. Ну, загалом, цікава концепція. A creator who's perhaps best well known for his work as master puzzle creator on Limbo and Inside. Гра від творця Limbo і Інсайду. His solo projects as part of Double Fine presents rhythm action platformer 140 and co-op arcade shooter Thoth.
two of the most fiendishly well-designed and fun puzzle games I've ever played that truly give you a sense for and appreciation of Jeppy's contributions to those Playdead titles. Але The new game sees him teaming back up with Jakob Schmidt, composer of 140, and applying his trademark puzzle skills to a beautiful, mind-bending adventure game. окей, adventure гра з класною музикою. Hello, I'm Jakob, co-founder and audio director of Geometric Interactive in Copenhagen. I would like to show you what our amazing team has been working on for the last couple of years. Це презентували вже пару років тому. Анапурна, ще раз видавець. Окей, це презентували декілька років тому. Я бачив це рік чи два назад. Inside і Limbo від творця ця гра. Кокун. Як це називається? Кокос? Кокос? Це кокун. Не пам'ятаю. Ну, загалом це має бути прикольно. Я бачив це презентацію ще рік тому, вона мені сподобалася. Чи 2 роки тому, не пам'ятаю. Ну, мені це тоді доволі сподобалось. Прикольна гра. Тим паче від... Кокон, можливо. Вау! Добре. Коконат – це кокос. А кокун – це кокон. Добре. Це логічно. Cocoon is an adventure game with multiple worlds, and each of these worlds are contained within an orb. І в кожному світі, коротше, це гра про відкритий світ з різними світами, і в кожному світі є якась своя куля, яку треба забрати і щось з нею зробити. Ні, кожен світ знаходиться в кулі. Ось що він сказав. Окремий світ знаходиться в кулі, йоли-пали. Тобто це гра пазл. Let's jump out one more time. Чекай. Ти можеш світ зі світу витягнути. And can explore this world using the orange orb that we picked up. А нащо в цьому світі цей? Бо деякі речі можна відкрити тільки за допомогою інших кольорових світів. Блін, це цікаво. Це прикольно. Оце класна гра. Особливо головна презентація не сильно вразила, а оця. Ну, бо це інді-ігри. Інді-ігри дуже прикольні. Щоб перенести в Оце, ого, це треба по таймінгу. Ну, це прикольно, це пазл-гра, але від творців цього Limbo і Inside. Причому Limbo і Inside не були настільки хардкорними, що там стільки всього. Там це обидві гри, що Limbo, що Inside, проходились за 2 годинки максимум. Ця гра, судячи по всьому, буде дуже великою, але дуже прикольною. To safely avoid this moving barrier, you simply jump out of the world, let it pass by, and jump back in. Щоб оцю штуку, щоб від неї втекти, треба було перенестися в інший світ, верхній світ, і тоді назад вернутися, коли вона проїде. Оце прикольно, що типу події відбуваються в світі, поки ти в ньому не знаходишся. Це кльово. Within each world, you have to face a mighty guardian. Here is a first glimpse of one of these encounters. Так, а це щось уже... Вау, він вміє літати? Ну, логічно, він виглядає як якась бджілка. Це бімба. І босс-файт? В цій грі будуть файти? Ого! Неочікувано, я думав, що це тільки пазл. Слухайте, це прикольно. Показали Assassin's Creed? Ні. Це на Ubisoft презентації буде. Такі компанії великі свої власні презентації роблять. Зазвичай нічого не показують на інших презентаціях. Ну, загалом, прикольно. Оця гра непогана. Тим паче, розробники доволі імениті. Ну, як розробники, це не та сама фірма, що робила попередні ігри, але один з розробників. Стоп! В нього 140 на футболці пише? Чекайте, це він? Це творець 140! Одна з перших ігор на моєму каналі. Це дуже крута ритм гра. От що він говорив на початку про ритм ігор. Не та сторінка. 140.
Одна з перших ігор, які в мене на каналі взагалі... Та, це той логотип. Логотип точно той. Отже, французько-канадський девелопер. Наступний. This game is more than appropriate for Day of the Devs Summer Game Fest edition because its title, Été, in French, translates to the word summer. Hi, my name is Laszlo. Це про художника. Impossible. We are a small Montreal-based indie studio working on our first title, Été. Ете. Називається це Літо. Це гра про художника, який замальовує речі навколо себе? Окей. Ну, виглядає прикольно. Скільки часу ще буде? Думаю, півгодинки максимум. Кожна поверхня – це як чистий аркуш, який чекає, поки ви його розмалюєте. Ну, це, знову ж таки, супер релаксова гра. This is a game for people who love pure exploration. You're free to roam open city scenes at your own pace, following your curiosity, getting sidetracked, and discovering secrets along the way. Отже, це гра про художника, натхненна містом Монреаль, для тих, хто любить подорожувати і досліджувати світи. You'll extract its color as droplets of experience, and as you level up, you'll become able to unleash larger splashes of paint that reveal a bigger part of the world at once. З більшим рівнем у вас буде більша можливість створювати більше крапель фарб, щоб швидше замальовувати світи, типу, і більше світів розкривати. You'll also meet plenty of locals, taking part in their lighthearted, everyday anecdotes, and some of them will even commission artworks from you. Ну, я думаю, це гра в такому стилі, як... Що ми такого грали, такого... Using your bike, you can travel quickly back to your apartment. Це гра про старого, Old Man's Journey, от мені щось таке більше нагадує. І музика теж, до речі, схожа. Це гра пастка, на половині гри там буде матюки і всякі штуки. Вангую, добре, як скажеш. Це шутер? Та, шутер, але малювальний. At your easel, you can create gorgeous watercolor artworks using anything you've discovered in your expedition so far. Stamps on your canvas can be freely moved, resized, rotated in 3D, and even recolored. The canvas is pretty much your sandbox that lets you put your own spin on commissions. And if you're feeling inspired, you can paint as many creative artworks as you like. Ну і це так само гра для художників, яким цікаво щось помалювати, бачите? Можна різні речі брати, їх змінювати, як хочеш в 3D, міняти, і потім ставити ці картини собі в себе в квартирі. Вау. You'll also get to meet other like-minded artists, like Marianne, an ambitious photographer, and Theo, a talented musician. І у вас будуть два сусіди, ну, хоча б мінімум два, типу фотографка і піаніст. That could become your very own painting studio. But you'll have to dive into that story for yourself. І тут буде історія. О, ну бачите, це ще й сюжетно орієнтовано. Коротше, блін, прикольна, та, цікава розмальовка з сюжетиком. Ете, в 24-му році вийде. Непогана гра виглядає. Норм. Tim, sorry. I thought that, yeah, I thought I was doing something here too. All right. Hey, Kelly from Indie Mega Booth here with a very exciting announcement. Позаду дуже багато настолок. Бачу катан. І що це за анонсмент буде? Окей, ну це в них в реальному житті презентації, і, на жаль, нам такого довго ще не бачити. Bringing together a curated selection of the best up-and-coming indie titles. Games like Crypt of the Necrodancer, Tunic, Necrodancer і Tunic, Disco Elysium, Disco Elysium, Spiritfarer, Celeste, Celeste, Mini Metro, Astroneer, Astroneer кльова гра, Stanley Parable, Papers, Please,
have all been part Papers, of the Please. Indie Mega Booth community. If you're a dev, Всі вони you'll проходили likely know через us from our оцю от industry work, інді such as ком'юніті, our в якому, про яке вона GDC говорить. showcases, our Presents at Bit Summit, our global outreach and events, Ну, це шикарні ігри. including a robust scholarship and grant program. And if you've never heard of any of this, well, that's fine. Just think of us as like a stepping stone into the games industry, where folks who love indie games can connect with each other, discover new games, and be part of a welcoming, diverse, Це чисто для девелоперів, я так розумію, типу, щоб вони між собою обговорювали різні штучки-дрючки, вчилися робити ігри, ну і так далі, так далі, так далі. Які ігри ще розробив Papers, Please, я навіть не знаю. Indy know by signing up for our newsletter. Learn about new games, upcoming showcases, digital sales, and the best ways Ну і to вони help роблять support the розсилку games про and те, коли developers будуть that you інші know. виставки для інді-девелоперів. Ну, тобто це чисто для девелоперів. Отак маленька інформація. Інді Мега Бус називається. От. Не знаю, що таке бус. Це We have another world кабіна. premiere for y'all, and it's also really thematically appropriate for this showcase. You'll see why in a second. It's from the aesthetically amazing studio called Land and Sea. They're famous for the Alto series that you know and love. But this next Альто. one is not what you're expecting from them. Від розробників Альто. Це мобільні ігри, там, де треба слайдити так от під класну музику. Walking your way. No, I Здається. Зараз подивимося, про що це. It'll be hurting your way next year. It's called Summerhill. Називається Summer Hill. Що, знов слайдити по місцевості? Hi there, my name is Harry Nesbitt, and I'm the founder and creative director of Land and Sea. We're a small team from the UK, best known as the developers of Alto. the Alto's Adventure series. Я грав. Дуже класна гра, одна з найрелаксовіших. На телефони, напевно. Laying the groundwork for our most ambitious project yet. It's an І круто, що entirely new безкоштовно. IP that aims to build on the themes that we care about most as a studio. And we're super excited to be able to share this exclusive first teaser with you today. So please, take a look, and I'll be back at the end to tell Тільки на Xiaomi? Всюди. Це андроїдівська гра, ти що? От, а зараз їхня нова гра, і дивимося, що це таке буде. Land and Sea, це їхня компанія, яка називається. Від креаторів Alto Adventure і Alto Odyssey. Та, я обидві бавився. Непогані ігри. Це вже щось. Слухайте, це виглядає як райм. Це райм тільки з вигляду зверху. Навіть хлопчик в червоному і лис, тільки замість лиса пес. А, це вівчар. В раймі так само був пляж. Алло, це райм. Це тупо райм, і вони вкрали ідею райму і перенесли її тако з вид зверху. Ну і додали овець. Блін, дуже гарно виглядає. Я не проти пройти ще раз райм, тільки в іншому обрамленні від іншого розробника. Ярема, здоров. Привіт всім, хто щойно завітав. Розробників Papersів ще зробив Return to Obra Dinn, та? То він? Тепер все ясно. Та це райм! Це райм! Там так само підсвічувались. Summer Hill. A folk tale about life, loss and livestock. Так само, як і райм. Алло. Що це таке? Це тупо... I hope you enjoyed this first look at our brand new game, Summerhill. To give you a little bit more detail, Summerhill is a story-driven puzzle game in which you play as a young shepherd and their dog. Окей, буде пазл, це логічно. Together you'll be setting out to rescue your lost flock that have been scattered across the mysterious land that lies at the border of your home. Ух ти, дуже круто. Summerhill brings together gentle problem-solving, fluid herding-based gameplay, and striking pastoral landscapes to tell a timeless coming-of-age folktale. As a team, we've been massively inspired by the rich history and cultural impact of sheep herding across the world. Я думав, він скаже раймом. There are few people or places that haven't been impacted in some small way by the practice of shepherding. Even the name, Summerhill, is a name often given to highland pastures where sheep are taken to graze during the warmest months of the year. Каже, надихалися тим, що в них роблять в їхніх краях. Музика наче з Джорні. Ну, в раймі теж дуже музика така Джорні стайл. We're also super excited to be working again with our longtime collaborator, Todd Baker. Todd is a composer and audio designer best known for his work on games such as Monument Valley 2. Цей чувак писав музику для Monument Valley, ну і для Альто. От, власне, Альто, хоч і примітивна гра, але музика там фантастична. І тепер ясно, бо він написав той самий автор, що до Monument Valley. Дуже рекомендую вам гру в Monument Valley, це прям вау. Найприкольніша гра на телефон, яку я грав.
Studio Psy, essentially a one-person team with a few friends helping out on the side. And it's a dating action game. Now, you've heard a lot about this title. Докі-докі? Це що, Докі-докі 2? I'm sorry, Greg. I know I shouldn't be interrupting Day of the Devs. But it's urgent. Це знову якийсь симулятор побачень, але... Into... I don't know how much longer we can hold out. It won't be easy, and the road will be long, but who knows? Maybe we'll find one more thing worth fighting for. Там писали, що це симулятор побачень, але я бачу, що це зовсім не симулятор побачень. And mixes it together with a heartfelt love story. Коротше, кому цікавий симулятор побачень плюс файтинг, я думаю, Венту дуже би сподобалося. Ти грав Докі-докі? Так, в нас є на каналі пройдений. With all these infected, it's too much. Тут ще й якісь зомбі, о господи. During these moments that I'm happy to have someone to lean on. Окей, тут можна грати за 3 різних персонажів. Solving puzzles, exploring dungeons. Вирішувати пазли і ходити по данжах. By your side to make things less scary. So what now? Вони вночі в школі. Що вони роблять вночі в школі? Так, а ось і симулятор побачень. Тобто тут, коротше, намішали декілька різних стилів. Ну, це найменш цікаво, поки що гра для мене з усіх попередніх, які були. Вайп персони, кажуть, о май. Ой-ой. I mean, or you can just fight for friendship. That's cool and not... Ну, презентація в них непогана. Mini-games! З міні-іграми якимись. So many mini-games that can help you unlock unique skills and spells in battle. So yeah, you can fight monsters, explore dungeons, date. Коротше, симулятор побачень разом змішаний з якимись adventure з слешерами і всяке таке. Коротше, не знаю, на що вони такого намішали, але ну най буде. Я думаю, що є люди, яким точно таке сподобається. Не найгірша гра. А, і тут ще якийсь час іде, тобто з часом щось там змінюється. Врятуй свою кохану, чи щось таке, врятуй світ. Wishlist now. Та, мені не сподобалось. From Italian-Icelandic developer Evil Licorice comes a nostalgia-fueled gadget-building sim that demystifies electronics engineering and allows you to share your creations. Якийсь симулятор будівництва гаджетів. I'm Marco Bancale from Evil Licorice, and I'm one of the designers of retro gadgets. Ретро-гаджетів, причому якихось. Вау! Вау! Although it takes me forever to build something like this, I love the feeling of seeing something happening on a screen like this one when I rotate the knob or I press the buttons. And this is where the idea for retro gadgets comes from, is to being able to build digital gadgets with little effort. We love Pico 8 by Lexaloff because it brings you this retro environment where you can build your Коротше, це гра, в якій можна створювати We also love якісь цікаві гаджети. Ну, а це він каже, чиїми іграми він надихався. От, а це їхня гра. Ретро-гаджети називається. And adds a layer of hardware building and customization. All this is packaged in a cozy and retro-inspired environment. Загалом виглядає непогано. Типу, для тих, кого цікавить якась така електротехніка і всяке таке, я думаю, цікаво було б зробити робочий ігровий гаджет. Блін, прикольно. Фейкбой, та-та-та. Save the date, додай гру в календар, типу, не забудь. Ага. Ну, як скажеш. If you've ever watched the Mars Curiosity rover on one of its missions, you very well may have become fascinated by one of the hyper-specific contraptions and Щось про подорожі на Марс. that measure soil samples and hunt for traces of water. Our next game poses a very important question. Ёбана, блядь, русня! Curiosity can tell us the weather on a planet millions Дякую, Віталій, за підтримку Збройних сил України, друже. pizza. In Mars First Logistics from Shape Shop, you'll be given the task of carrying awkwardly shaped objects from point A to point B. Окей, симулятор перенесення якихось дуже дивних об'єктів на Марсі. Doing so, perhaps you will solve a
pepperoni-based problems that truly matter. Для того, щоб вирішити проблему з постачанням піци. Дуже дивно. Австралійська гра. Оу, то це вона, це вже гра. Виглядає навіть дуже непогано. Воно схоже по вигляду на ту гру, яка вийшла цього року. Якось там Saber, щось там якось там називається. Така прикольна намальована гра. Borderlands майже. Отже, ти сам будуєш собі машинку, яка мусить перенести піцу. Kerbal Space Program майже. Тобто ми на Марсі маємо доставити якусь штуку, самі збудувати машину собі, якою будемо будувати, блін. Ідея не... As you complete deliveries, the game will give you new toys to play with. Якщо зможете доставити, вам дадуть нові іграшки для того, щоб бавитися з ними і створювати нові машини. Це ж Лего, точно? Ну, загалом цікаво виглядає. На Besiege також схоже. Ну, по стилю графіки мені найбільше схоже на ту гру, що я сказав. Я забув, як вона називається. Sabre. Щось таке. Блін, не пам'ятаю. Ця гра вже в релізі давно. Оця? Оця? The game is set in a vast open world, and you're free to pick and choose which jobs you'd like to take on. There's a mix of procedurally generated side jobs and handcrafted main contracts. Ага, окей. Тут є основні квести нормально зроблені, а додаткові квести генеруються процедурною генерацією, тобто безкінечно, так само як в багатьох іграх є таке, в Skyrim, здається, навіть таке було. Безкінечні квести, ні про що. Тепер ясно, як кур'єри Глоу доставляють їжу. Саме так. Саме ця, можливо, це якась нова версія. Зараз подивимося, там буде написано, коли вона вийде. Може, дійсно буде написано, що вже давно вийшла. Блін, прикольні машини, насправді, тут можна будувати. Ага, ясно, Юля. Ти маєш на увазі We Were Here? Пройдемо. Якраз рік скоро пройде, і якраз можна буде пройти заново. Весело просто бути креативним і бавитися в цій грі собі заради цікавості, що буде, якщо ти зробиш щось там. Блін, прикольно, непогано, дуже класно виглядає. And finally, I'm really excited to announce that Mars First Logistics will be launching into Steam Early Access on the 22nd of June. That's just 2 weeks away, and we're really looking forward to seeing what everyone builds in the game. Thank you. Чувак каже, що 22 листопада вона тільки вийде в Early Access. Червня. Well, UK and Denmark-based studio Die Gute Fabrik has a different take. From the studio that brought you Mutazione and Sports Friends comes the all-new adventure set in the sprawling post-flood world of Salt Sea. The adventure unfolds differently with every decision, so there's always something new to see in your next playthrough. So buckle your swashes and get ready for the world premiere of the stylish, seaworthy Salt Sea Chronicles. Якась морська гра з пригодами, яка кожен раз буде генерувати якісь нові історії? Це як? Okay. We are Die Gute Fabrik. I'm Hannah Nicklin from Die Gute Fabrik, and we made Salt Sea Chronicles. We're super stoked to show you the world premiere of Salt Sea Chronicles today. Виглядає гарно. It's a world, story-driven adventure game where you play as a ship's whole crew. Грати треба за всю команду корабля. Не за одного персонажа, а за всю команду корабля. А це вже корабель? Це теж корабель? І, каже, сюжетно орієнтована гра. At the beginning of the game, you're going to discover that Maya, your captain, has gone missing. And together your ragtag crew are going to heist a ship and set out across the Salt Sea archipelago in search of clues. In each chapter of the game, you'll decide where to head next, who to explore with from the crew when you get there, and what to say to the people that you meet along the way.
Окей. Наш капітан пропав, ми шукаємо підказки, куди він зник, і далі самі вирішуємо, куди плисти, куди йти і так далі. Ну, виглядає дуже класно. As you explore, you'll find a brand new trick-taking card game designed especially for the world of Saltsea. Ще й окремо якусь гру карткову придумали для цієї гри. And you can play it all over the archipelago, and you might discover how each community has Ну, окей. different house rules. Another thing we're super proud of is our exploration system. So we're sort of done away with the walk of shame in adventure games. So if you miss a clue, instead of sort of slowly traipsing to the other end of the island, you're just going to tap the shoulder button on your controller or select a screen span arrow to move almost instantaneously across a space. It allows us to lay the story down Тут доволі велика карта. much more organically. Ну, велика мапа в них в грі. Chronicles doesn't tell a story about a hero. It's a story about a community and how you navigate the world together. And each community that you meet in turn is going to be rich and amusing and strange, maybe, and have its own things going on. There's also a strong sense of genre-based storytelling too. So while you might be new to the world of Saltsea, you'll know that you're in a Scooby-Doo chapter or a Romeo and Juliet chapter or a detective one. Словом, тут гра побудована на взаємодії з іншими з іншими персонажами, тому що кожен персонаж унікальний і є різні історії, там якісь цікаві, дивні, детективні історії і так далі, різні. And I can't wait for you to explore the rich world, get to know the wonderful characters, and to hear what paths you chart when you play. Ну, виглядає дуже непогано, але дуже нішово. Я підозрюю, що не для всіх гра. Sorry. Tim keeps texting. One second. Oh, Tim wants me to read something. Apologies, but this seems important. The thing I love most about Day of the Devs, says Tim, as Tim, I don't know, is getting to know all these amazing game developers. I love hearing them describe their games and their creative process, but I wish I could hear more. I wish I could be a fly on the wall. Eavesdropping all their private conversations, all their ups and downs, their triumphs. Каже, їм подобається, що різні девелопери розказують про свої ігри, але він хотів би дізнатись про них більше і стати, наприклад, мухою, залізти на стіну і підслухувати їхню розмову про їхні ігри. Productions was embedded with Double Fine for the course of 7 years while they were making Psychonauts 2, and they made a super hyper duper long documentary series unlike anything you've ever це я знаю. Це реклама, ясно. Це реклама їхнього ролику про те, як вони робили психонавтів протягом 7 років. Вони для цього зробили цілий документальний фільм, серію, точніше, серіал, документальний серіал про те, як вони робили психонавтів 2. Так, і тому вони запрошують вас подивитися цю історію про те, як вони створювали психонавтів. Але це вже, це вийшло десь 2 чи 3 тижні тому, може місяць тому. Це прикольно, прикольно. Я би хотів глянути ще цей серіал, можливо, гляну якось. Він вийшов на Ютубі прямо в один день. Hopefully you get a chance to work on a Psychonauts game in the near future. Не знаю, хтось з вас грав в психонавтів 2-1? Психо Одісі, це називається їхня серія цих роликів про те, як вони створювали. Так що можна подивитися на їхньому каналі Double Fine Production. To submit your game for future Day of the Devs, or to just hear about Day of the Devs in general, go to dayofthedevs.com for more info. Thank you to all the incredible sponsors that have been with us since the very beginnings of Day of the Devs. We're going on 11 years. We could not pay for any of this. Їм 11 років, вони вже 11 років такі роблять презентації Devolver Devs, точніше. Окей. Їхні, чекайте, тобто їхні партнери це Steam,
PlayStation. Thank you again to the incomparable Dose One. He's been supplying the beats for all the transitions. Окей. І якийсь Dose One, який створив саундтрек для них. Я підозрюю, що це, напевно, кінець їхньої презентації, тому фіг його знає. Демку роздавали рік тому. Я зрозумів. Бачиш, як воно, а ти мені намахав. Так, це кінець. Якщо хочете більше інформації, то є на їхньому сайті Day of the Devs. Ну, крута презентація, що я скажу. Блін, зараз ще з першої ночі буде презентація, напевно, цих девольверів. Я не знаю, чи тут, чи на іншому каналі. Хизи. Тут ще буде музичний перформанс. Зараз забанять за авторські права. Чи будемо дивитися? Не знаю. О, це, здається, гра, яка вийшла цього року. Як вона називається? Чия, точно. Треба собі завантажити її. Вона, здається, є в Xbox. Треба швиденько завантажити, поки я не забув, як вона називається. Бо казали, дуже класна гра. То це, походу, якраз і музика з цієї Чії. Цікаво, чи вона є взагалі в Xbox. Оце прикольна гра про всяку штуку. Зараз, чекайте. Чия. Добре, що не... Я сьогодні якраз про неї думав, де її взяти. Немає її в цій фігні. Вона так пишеться взагалі? Можливо, вона вийшла тільки на інші платформи. Так, вона є в Стімі. Ну, людям зайшло. Її немає в Стімі. Чекай, а де вона вийшла тоді? Мені ж приходило сповіщення. Мені приходило сповіщення 21 березня. Це вже було, алло. Де вона вийшла? На PlayStation? Та, вона тільки на PlayStation, походу, ексклюзивно вийшла поки що. Ну, і гра, насправді, виглядає дуже красиво. Якщо я зможу дістати десь ключик на неї, то побавлюсь. Ні, не на епіку. От. Так, девольверську презентацію було б цікаво подивитися, бо зазвичай в них супер трешові презентації про... в епіку теж вийшла. Окей. Наче по підписці PS... У мене немає підписки PS, так що... Вона дуже дорога. Це підписка PS найдорожча в світі. Буду знати. Коротше, якщо хтось з вас грав, то скажіть, як вам гра. Чи вона сподобалась вам і наскільки... Скільки балів їй дасте? Цікаво, коли вийде другий сезон The Last of Us. В 25-му році, здається, там писали. Ну, виглядає гарно. Виглядає дуже гарно. Прикольно, що вони зробили таку рекламу грі, яка вже вийшла цього року, і, можливо, хтось її не грав, і зараз подивляться, такі, блін, класна гра. Підписка PS безкоштовна під час війни. Не зовсім. Вона безкоштовна для тих, хто вже мав підписку до війни. Хто зараз буде її купувати, вона буде платна для них. І все. Продовжують підписку Sony для України. Так вони продовжують тим, хто вже має її, а не тим, хто її зараз хоче купити. То не так працює. Хоча не знаю, може ви праві, можливо, треба тільки перший місяць оплатити. Хизи. Мені здається, що ні. Що ж, це була цікава презентація. Зараз буде наступна через 8 хвилин, але не знаю, на цьому каналі чи на іншому. Що, ніхто з вас не грав Чию? Чи ви просто задовбалися і не хотіли відписувати? Я люблю картоплю. Супер. Прекрасно. Ми дивитись будемо? Я от думаю, будемо дивитися чи ні? Що ви кажете? Будемо дивитися чи ні? Хочете чи ні? Після основної конференції вийшло дуже багато людей вже, але нічого страшного, в принципі, дивитись можна. Музика цікава, та, було прикольно. Продовжують, щоб, якщо купити навіть зараз. Вау, добре. А ось вона, Devolver Up Next. Stay tuned. Devolver Direct. Зазвичай девольверівські презентації дуже трешові. Там жінка вибухає, в неї її обливають кров'ю, вона така типа. Але цього року кажуть, що буде замість жінки оцей щур проводити. Майкл Щур. Ну, подивимося, давайте подивимося. Що воно буде?
загалом прикольно, є деякі проблеми, лазити по стінах можна, як в Людині Павуку. О, ну прикольно, дякую за інформацію, буду знати. Наче перший місяць оплачуєш і все, я собі підвищував рівень підписки, заплатив один раз. О, прикольно. Ти так розказав, якщо тут такого не буде, то відписки. Вибач. Ну, зазвичай в них дуже довбануті такі презентації, типу, я не знаю, як зараз буде. Коли отам та чувіха веде їхню презентацію, то вона зазвичай така кровава. Якщо купити підписку PS Plus на місяць зараз, то що? То буде безкоштовно на наступні місяці поповнюватись. Так, принаймні, пишуть тут в коментарях. Я не знаю, наскільки це правда. Зараз спробуємо. Колись якось. Перемкни на головний екран, поговоримо. Так, я і так на головному екрані говорю з вами. У мене є ще такий екран. Хіба тут раніше не було? О, отако. Оце наш головний екран. Тепер, я жартую. Добре. Але ні, дивимося тут, бо що би це. Так, до речі, не забувайте донатити на ЗСУ, а ще важливо, що в п'ятницю завтра ввечері ми граємо острів, і на острів обов'язково прийдіть, обов'язково задонатьте, бо там прямо від мене очікують 1 000 000 донатів, напевно, хоча я впевнений, що їх буде не 1 000 000. Основна фішка – це перетворення в різні предмети і тварин, можна чайкою на людей скидати міни. О, бачите, ще одна гра, де можна перетворюватися в щось інше. Тому подивимося, як воно буде. Коротше, хизи, просто мені цікаво, чи є в тій грі сюжет. Якщо є, то, мабуть, я її пройду якось на проходженнях на каналі. Можливо, подивимося, постараємося зробити це якось наступного тижня. Багато проходжень хочу записати і повикладати їх колись. Я не знаю просто, коли я їх маю зробити всі. Ну, але так буде. 5 хвилин, через 5 хвилин почнеться. На Game Pass такої халяви немає, як на PS Plus. Не було ніби. Коли проходження? Я ще не мав часу записати, на жаль, але на проходження я вам заспойлерю. Так як ви лишилися зі мною, то я вам заспойлерю, що буде на проходженнях в першу чергу. В першу чергу я запланував речі, які недавно вийшли. Зараз, чекайте, бібліотека. А як глянути те, що я завантажив? Це воно? Це я не завантажував в Майнкрафту. Коротше, Планета Лани недавно вийшла. Рейвенлок хочу. Саммервіль вийшов минулого року. Бенедикт Фокс хочу, з тих, що є тут в цьому, як воно називається, геймпасі. Обрадін, що я там ще ставив на проходження. І про час, про подорожі в часі, дуже прикольна гра. Зараз забув назву, зараз я вам скажу, як вона називається, і скажу. Саммервіль теж класна гра, кажуть, о, прикольно. Бачите, не муч себе, іди спати, добраніч, Юля, якщо хочеш спадки, добраніч. Почекаю, поки жінка вибухне. Найбільше сподобалась презентація The Elder Scrolls 6. Так, найкраще. Солітер буде? Не знаю, можливо. Зараз, чекайте, я хочу показати гру, яку я ще запланував на проходження. Прикол. Це ж я. Круто. Блін, треба було експозицію додати, я забирав експозицію лишню. Ну, добре, пофіг, зберігаємо. Зараз. Steam довго запускається, тому сорян. Це ще не кінець. Якщо хтось з вас вже захотів іти, це ще зараз буде презентація. Ти що? Оця, Forgotten City. Це я хочу зіграти, пройти на проходженні. Всі дуже хвалять, всі кажуть, що шикарна гра, так що обов'язково пройдемо. Все, тепер дивимося презентацію. Буде дуже ностальгічно знову подивитися твої проходження. Дякую. Йобана, блядь, русня! Доктор Кейр. Дякую. Актуальне. В Хургаді бігав Ванька по воді, а маленьке акулятко на обід пливло із татком. Ситі, краби і карасі, он-інклюзів люблять всі. Слава Україні! Героям слава, дякую за донатик. Дуже приємно, що підтримуєте. Гарного вам вечора. Пуски ракет були щойно, тому і не поспимо. От, блін. Срака. Та скільки можна тих ракет? Я тобі там накидала в телеграмі. Та, я бачив, мені жужжало збоку. Дивно, що тут перед тим, як запустити наступну презентацію, вони не включили хоч якусь музичку там. Дякую тобі за те, що ти накидала мені всяких варіантів. Та, я знаю, що акула сьогодні з'їла росіянина в цьому, тому це прекрасно. О! Тільки я включив цей музику окремо, а тут ще 15 хвилин буде. Ой-о. Поки що виглядає не як трешанина. Не факт, що тут буде трешовий огляд, зараз трешові ці.
Вони почули тебе, так, дякую. Включи коконат, гошари. Вони не працюють на Ютубі, я вже це пояснював 100 разів. Планету Лана також пройшов, мені дуже сподобалось. Пройшов за один раз, сумна і медитативна гра, простенька, але цікава. Так, от власне я тому таки хотів зробити на проходженнях, тому що на стрімах зазвичай, типу, якийсь екшен туди-сюди, і атмосфера трошечки чуть-чуть ламається. Тому я захотів пройти, поки в мене є ці геймпаси. Треба зробити це. Ой, чекай, трейлер! Чекай, що таке? Трейлер через 12 секунд? Що? Так пише, так 15... Скільки? Добре, дивимося. Перший трейлер. Можливо, нам пару трейлерів покажуть, а потім буде основна презентація. Не знаю, що за гра, дивимось. Безкінечна пустка. Нехай я подивлюся кудись. Яка красива пісня. Ой-о! Тому ти мене викликала. Я не знала, що робити. Мені треба допомога. Це гра про чувіху, яка викликає демонів? Що це за... Ну я вам кажу, це Devolver. Деволвери дуже часто такі якісь цікаві ігри випускають. Здається, Hotline Miami, наприклад, це їхня гра, яку вони випустили. Здається, я не впевнений. Типу, яку вони видавали, во. Отже, це симулятор дівчини, яка викликала демона. Дуже добра гра. Космічне колесо сестринства. Вийде тільки на ПК і Nintendo Switch в 23-му році. Вау. Ну добре. Через хвилину наступний трейлер. Вони, коротше, підживлюють трейлерами раз на хвилину, а потім запустять свою шалену презентацію. Хоча не знаю, можливо, не шалену, можливо, вона буде звичайною. Може 15 хвилин це час презентації? Не зовсім. Хоча, можливо, цього року дійсно зробили щось таке ліниве. Тоді це дивно. Девольвери, автори саундтреків Падона. Та ні. Я їхні саундтреки не використовував. Хоча, чекайте. А хто видавав Hotline? Ой, не Hotline Miami, а як воно? Іван Закалата. Які найбільше ігри чекаєш в цьому році? В цьому, що серед тих, що є, Spider-Man 2, Alan Wake 2, напевно, більше ніякі. О, все, пішло. О, Sludge Life 2. Недавно Денис робив огляд першої частини. Це гра про паркур, про графіті, про все, що хочеш. Чекай, так це ж трейлер першої частини. Може вони показують трейлери своїх ігор, які вже вийшли? Ні. Sludge Life 2. Окей, значить вийде друга частина цього року. Так, Рендарос робив... Демка вийшла. Рендарос робив огляд на першу частину. Окей. Sludge 2... Отримайте Sludge Life 2 демо в Steam прямо зараз. Воно безкоштовне. Ого, це так презентація. Ні. Музика, яка в мене на початку грає, це не з Hotline Miami. Hotline Miami, до речі, має музику заблоковану авторським правом. А та, що в мене грає на початку, це... Це... Зараз я скажу, як вона називається. Shakedown Hawaii. Shakedown Hawaii. Цікаво, чи вони їх видавали, я навряд чи сумніваюся. Ну, чекай. Shakedown Hawaii. Хто видавець? Видавець це розробник. V-Blank. Тому варіант. А Hotline Miami видавали. Зараз кажу. Хто? Ну, мені здається, що Девольвери. Devolver, так. От якраз оці чуваки, яких ми зараз дивимося. Ну, вони видають дуже дивні ігри, зазвичай такі. Ну, такі. От щось таке. Тому от ця презентація має сенс трошечки. Брофорс
Це від них? А, точно, Брофорс, прикольна гра. Це там ще є окрема частина Брофорсу, наскільки я пам'ятаю, де були актори, там, типу Арнольд Шварценеггер, чи щось таке, типу, оці от всі, як воно називається? Нестримні, щось таке якось так називалось. Брофорс Нестримні. О боже, це що, Повні Айленд 2? Ні, я не знаю, що це, але... Виглядає мега мінімалістично. Настільки мінімалістично, скільки взагалі можна собі придумати, але водночас виглядає дуже цікаво, дуже незвично. Знову 2,5D, типу спрайтові персонажі бігають в 3D-шному просторі. Непогано, прикольно виглядає. Це якийсь Skyrim. Ні, це щось складніше, це набагато складніше. О, це якийсь... Blacksword Director's Cut на ПК і Nintendo Switch лише. Вже доступне. Що ж, чекаємо наступно. Купи девольверський мерч. Твій одяг не гарний. Дякую. Що зацінили? Я біжу спадки, бо того всього буде снитися, а потім тривоги всюди. Добренько, добраніч тобі, гарних снів. Сподіваюсь, виспишся. У них наркомано-психоделічні ігри. Ну, це була не наркоманська гра. Це було Діабло, та від світу девольверів. Солодких тобі кошмарів. Побажав Роман Вегера, це не я. Ну давай наступний трейлер, щур. Щур, ну давай наступний трейлер, щур. Алло, щур. Щур. Щур, щур. Щур. Давай, щур. Щур, трейлер, давай. Це прекрасний стрім, уже 100 років не дивився ігрові презентації. Отже, наступний. Так, якщо ви не чули про Кармазу, то почуєте про нього зараз. Давайте подивимося, що це за Кармазу. Я не знаю, що за Кармазу. Скоріше за все, це якийсь симулятор зоопарку, але з кармою. Де, типу, щурі тримають людей в клітках, а не навпаки. Зараз і дізнаємось. 3, 2, 1. Презентація почалась. Кооперативний платформер. Throw yourself on a spike and lay down an adorable little tombstone. Кармазу is about helping people, working. Тут треба допомагати один одному, працювати в кооперативі, even when things go wrong. Грати за різних тварин. Окей. Звучить дивно. Акцент у нього дуже індійський такий, так. Отже, відеоігри вирішують всі проблеми, крім свербіжу зубів і... Не знаю, що таке поверті. Поверті, що це таке поверті? Пубертат чи що? Поверті, переклад. Стан, коли ти дуже бідний. Крім бідності. Відеоігри вирішують всі проблеми, крім бідності, і коли в тебе чухаються зуби. Прекрасно. Дякую, Верес, і дякую, Роман Вегера. Туз H це... добре, це біль в зубах, перепрошую, тоді гаразд. А як тоді? Іч це свербіж. H. Окей, добре. Господи. Ейк, напевно, воно читається Ейк. Туз Ейк. У нас є дофіга пекельних трейлерів, які зараз будуть від Доброго Шеперда. Не знаю, що за Добрий Шеперд, ну подивимося. Кубертат, в принципі, також. Не виходиш на вулицю і нормально. Акцент такий, як Іолік озвучує африканців. Добрий день тобі, друзі, як ти справи? Що таке? Чого ти мені друбаєш, що я тебе погано? Найкращих стрімів. Найкращий, напевно, Роу 96, добре, як скажеш. Воу, це ми бачили, це Hellboy. Але це вже анонсували рік тому. Це ще рік тому анонсували, ні? Можливо, нам зараз показують трейлери
Ну та, рік тому анонсували, а цього разу покажуть, коли воно вийде нарешті. Чи може це не рік тому? Коротше, десь колись анонсовували вже, я це бачив. Тупо той самий. Hellboy. Не скажем, коли вийде, нам похер. Майже вийшло. Якщо ти не можеш заснути, дай мені 5. Добре, як скажеш. Сверблять зуби у труднодоступних місцях. Саме так. У стилі Wolf Among Us? Ну, це не зовсім стиль Wolf Among Us, це селшейдінг з... Ну, тобто, це не тільки Wolf Among Us має такий стиль, це багато ігор має. Я пішов. Be as close as one balls as and s. Падон. Ага, добре, дякую, Лесь, за переклад. Тримайся купи. Гарної тобі всього. Чи будеш проходити Valiant Hearts Coming Home? От, не знаю. Це, ну, мабуть, пройду. Чому всі ігри такі страшні? Де графоній? Так це вже, яка, 4-та година презентації. Перші графоністі ігри були на початку, а зараз інді ігри. Що таке? Плюс, я б не сказав, що вони страшні, вони прикольні. Отже, наступний трейлер оплатив якийсь Суда51, що б це не означало. Доктор Дейр задонатив. Я зрозумів, що це віршик про сьогоднішню ситуацію в Хургаді, це ж логічно. Дякую. Дякую за ще 111 гривень. Дуже приємно. Дивно. А, ні, не дивно. Все окей. Добраніч, Ден Обіван, добраніч. Тим західним людям зручно, в них зараз день, грьобані американці. Добре, наступний трейлер. 17+. Hey everybody, this is James Mountain, community manager here at Grasshopper Manufacturer, and today... Тебе не чути. So when do I get to light up some demons? Hey, what the hell, man? Hey, what the bullet train is here. Окей, якийсь мисливець на демонів, але не знаю, хто це. No. Як вони це зробили? Every demon has the right to pick the music for his own funeral. I do love a party. Гра ще не розробилася, ще в розробці. Ремастер гри якоїсь. Але якої, я не розумію, що це за гра. Спецефекти, так. Що за гра? Як гра називається? Знову графіка 10-го року. Це інді-ігри, нагадую. Телебачення – це відеоігри, які ти не можеш зіграти. Наскільки це нудно? Ну? Юлік, це фотошоп. В ньому можливо все. Це не фотошоп. Та навіть ті AAA-ігри теж були такі. Ну, не знаю, можливо і так. Суда51 – це улюблений розробник Рендаруса. Рендарус навіть окреме відео про нього робив. А, от воно що. Тепер зрозуміло. Можливо, це якраз і був цей розробник. Будь ласка, най ця гра буде на ПК. Вона буде. Тінь проклятих, кажуть. О. Нарешті хтось вибухнув. Зараз, це ж навіть презентація ще не почалася, бачиш? Уже майже час, кажуть. Ну що ж, через хвилину почнеться... Там, Ніколас Кейдж був дуже крінжовий. Shadows of the Damned. Рендарус розказував про цю гру. Іспанець та його вірний череп б'ють демонів. Ага, окей. Тепер знову графоторочери в чаті. Отаке от. 50 секунд до презентації. Я не знаю, чи вона буде хоч якоюсь адекватною, чи буде якийсь страшняк. Подивимося, а можливо взагалі нічого не буде. Можливо, через хвилину просто буде кінець. Класні субтитри. Мені цікаво, чи можна поставити субтитри, щоб перекладалися з англійської зразу на люту, навіть якщо це перекладені субтитри. Чекай. Немає такої параметру перекладу, так? It's me, your old pal Volvi, your favorite video game character. Remember me? Ні. Я тебе не пам'ятаю. Він каже, чи ми його пам'ятаємо. Ну ці субтитри з затримкою через те, що це трансляція. Ну що, дивимось. О, ще один трейлер якийсь. Трейлер про нього ж. This is where it all began. The cultural icon of the gaming industry.
more influential than any pop star or politician. The most famous video game mascot of all time. Найвідоміший маскот ігор. Devolver Digital's very own. Вольві. Та не знаю я його, я ні в одній грі його не бачив. Your favorite Devolver games. Не було його в цій грі, і в цій не було. Many years ago, Devolver Це Digital розвод. hired little-known designer Ronathan Trotfield and tasked him with creating a Це тупо гоніво. rival the big names of the day. You have to remember, we were trying to compete with the heavy hitters. Bonk, Gex, Awesome Possum, Arrow the Acrobat. Гекс справжній персонаж, інших не знаю. Yeah, we spent a few years on it, but... Це вони розказують, як вони придумали цього Вольві, типу фейкового маскота ігор. I remember Ronathan showing us that final design. It was a beautiful moment. Ну так він його і намалював. Those smart brown shoes. And of course, the master stroke. His one big hand. For gaming. I'd just never seen a character. Велика рука в нього була. Я ніколи про таке не подумав. Чому в нього одна велика рука? Volvi was introduced to the world in his first solo game, Field Run. Не було такої гри, Field Run. Cult hit. We were seeing the sales numbers going up and up. We couldn't. Каже, гра продавалася всюди, мільйони тиражів. I think it's supposed to be a rat. And so Volvi Мені здається, went on це щур, напевно. string of hit Devolver titles. Hotline Miami. Не було його там, в хотлайні. Cult of the Lamb. А, Культ Ламб, це теж... From Nomada. Гріз теж видавали девольвери? My friend Pedro. Не було там нікого. Enter the Не ghost. було! Не було їх! On and on. Volvi's popularity had skyrocketed. He was an Вольві став суперпопулярним. just for video games. Він став не тільки появлятися в відеоіграх, але й в мультиках. Точно, було таке, ага. Газлайтять нас. Во-во. Не було такого. Це все розводняк. Flying off the shelves, I'm talking. Він розлітався з з поличок. And even a range of what we called legally edible snack foods. І навіть був в якихось снеках. Can you solve the riddle? Join Volvi and try to figure out what's in your mouth. Спробуй дізнатися, що ти щойно з'їв. Tastes and trends are fickle. And as the years Це було went лайно. by, kids began to want different things. Але з часом діти захотіли більш якогось кровожерливого приколу в іграх. Saw the way the market was changing and Ми бачили, як маркет змінювався. part ways with Ronathan. І нам треба було розділитися з нашим дизайнером. Relevant. І час створити Вольві 2.0. We lost the big cheeky smile. I don't need your permission to eat a meat burger. Even the big hand. Ходить, збирає сигарети і жує бургери і кальяни. О, господі, бонги навіть. Guess what? I have an earache, and I don't care. It's graffiti Секс. time. Час графіті. Maybe we went too far. Мабуть, ми пішли занадто далеко вже. Performed poorly, and the character began a slow but steady decline. І після цього популярність Вольві впала. Угу. We made the decision to quietly discontinue the Volvi franchise. І ми вирішили припинити франшизу Вольві. I was losing a family member. Це було ніби я втратила родину, Family member. частину родини. It was still quite horrible. Хоч це і дійсно була числина родини, яка була жахливезна. Nobody has seen him since. І після цього його ніхто ніде не бачив ніколи. Until now. До сьогодні. Вольві повертається. Coming to a very, very special night. I'm your host, Chris Jake. А мене звати Кріс Джейк, голосна персона. I'm so proud. І я дуже радий презентувати вам Reboot, rebirth, and переродження, перевипуск world's greatest video game mascot. найкращого маскота Вольві. Oh yeah. Голосна персона, ну там так пише. Settle down, please, because it gets even better. Буде навіть краще. Ladies and gentlemen, Пані та панове, please welcome back вітайте Volvi's original creator. оригінального творця Вольві. Come on, Ron. Yes. Ронантона Тротфілда. Oh my goodness. Старий мужик, який створив Вольві. Fantastic. Боже, ти фантастично виглядаєш.
How do you feel right now? Як ти почуваєшся Momentous day. на цьому шаленому дні? Very nice. Дуже класно. Wow, that is beautiful. That is... Вау, молодець. And I, for one, cannot wait to see what Це you... документалка не з нашої планети, як скажеш. So, what do you say? You want to see him? Ну що, ви хочете подивитися на Вольві? Ladies and gentlemen, without Пані та панове, further ado, may I present to you я вам представляю an improved покращеного Вольві. Volve E. Бо він став електронним. Новий і покращений. Oh my God, he is back. О боже, він вернувся. But how does he work? А де ця шалена баба, яка завжди взривається? Як він працює? Це не вона. Ми взяли душу і тіло те, що створив Ронатон, і запхали його в новий апгрейд. Він тепер біотехнологічний і машинно створений. Він найкрутіший штучний інтелект на світі зараз. Generate brand new, fully playable games based on simple prompts by the І він генерує нові ігри чисто з ваших запитів. Звичайних запитів, так. Тепер вам не треба чекати довбаних програмістів декілька років, поки вони створять тупу гру. Ви можете самі написати її коли захочете і як захочете. Давайте я вам покажу. Привіт, Вольві. Вольві. Створи гру. Кооперативний виживальний сендбокс з магами. Вольві. Окей, давай. Кооперативний виживальний сендбокс з магами. Що за наїзди на програмістів, отже. Я підозрюю, в кінці все знов взірветься, як завжди. Я розкажу тобі історію. Щось там про 6 мисливців чи щось таке, які десь на болотах. Майже Клінт Іствуд, так. Ну, загалом ці трейлери, якщо що, які зараз ми дивимося, вони реальні. Тобто все до цього, ну, тобто оцей Вольві, це, звісно, фейк, якщо ви ще не зрозуміли. Але трейлери самих ігор, це справжні трейлери, які дійсно видають Devolver, будуть видавати. Wizard with Gun називається гра, каже Артем. Можливо бути, може бути, зараз перевіримо. Ну, виглядає цікаво. Тільки не зрозуміло, яким чином це грати. Це буде який топ-даун, якийсь слешер, чи що це таке, шутер? Як воно виглядає? Мальовка? Так, класна. Ну, суто трейлера. Показали би геймплей ще трошечки. Тепер ти вирішуй, малий. 6 комет падає. А от і геймплей. Це типу, як цей від, як там, Hungry Together, чи як там та гра називалася, в такому стилі намальовано. Збирай ресурси і виживай. Starving, там, якось там, коротше, забув. Щось таке. Don't starve. Во, нарешті. Крафть собі покращення зброї і всяких приколів. Це більше поки що нагадує мені Бастіон, чесно кажучи. Збудуй своє сховище і збільш вежу. Так, це точно схоже на Бастіон, поки що. Створи світи і побори хаос. Поки що в більшості наркоманські ігри.
Ну, загалом прикольно, що тут, типу, маги з пушками. Пушки стріляють різними приколами, типу там вогонь, холод, мороз, ще щось таке. Прикольно. Має повну локалізацію, на відміну від цієї гри. Яка, don't stay? Wizards with a gun. Так, дійсно. Демо вже доступне. Incredible. Неймовірно. Ти кажеш, що це гра тільки що була створена повністю в Вольві? І ніхто навіть не тратив часу, щоб її зробити? Саме так. Не було жодного креативного процесу зовсім. Це все Вольві і його машинерія. Вольві! А це що таке? О, це гарне питання. Це кожен запит і ідея проходять через систему, сильну систему Вольві. І потім якось щось там випльовується. Поаплодуйте. То до ігор. Тобто хтось хоче, може, задати якийсь запит Вольві? Може, наприклад, я? Звісно ж, Кріс. Давай. Добре. Привіт, Вольві. Вольві! Я великий фанат Талос Принципл. Хотів би щось таке, але з новими пазлами. Що, буде анонс Талос Принципл 2, напевно. І я хочу побачити геймплей прямо зараз. Вольві! Так, Талос Принципл 2, напевно, це буде. Але так, вже його десь презентували. I can't help but notice that many of these structures are not strictly functional. There's a sense of aesthetics, of beauty here. Lies of Peace пробував демо. Дуже шикарно. Прикольно. Вітаю. This place might be meant to test us, but perhaps there's more to it than that. What are we being tested for? Our worth? Curiosity? Я маю давно цю гру теж, і так я її і не пройшов. Треба буде колись з вами застрімити її. Ну, не цю гру, а попередню частину. Вау. Тисячі років в їхньому майбутньому. Це не портал, це Talos Principle, але друга частина. Because the thing about puzzles is that they can be solved. Talos Principle 2 23-го року. Саме так, саме так. Вау. Це дійсно гра, на яку я б міг би витратити свою рідину. Так. А що сталося з його великою рукою? І найкраща частина, що створювати ігри з ним, не треба навіть ніяких досвіду в ігровому... Може, хтось з вас хоче створити гру? Наприклад, ти. Хто, я? Так. Маєш ти ідею для гри? Підходьте до нас. Добре, добре, добре. Обережно, обережно, обережно. Будь ласка, обережніше. Я така фанатка, я така фанатка. Маєш ідею, яку можна зготувати в Льві? Може? Симулятор ходьби, де можна контролювати ноги окремо від тіла, і де люди мають голови коней і всяке таке. Добре, попробуємо. Вольві! Що за симулятор? Що це за треш? Nate! Nate! Nate, buddy, family meeting, let's go! Нейтан, у нас тут збір людей на горі.
You are literally killing him with these pizzas. Ти його доб'єш тою піцею. He's 35. Йому 35 років, бляха-муха. Some kind of discipline. Йому треба якусь дисципліну. You can hear my voice. I want you to come up here. We're having a Оба! Чувак перенісся в гру. Від творців Ape Out. Це там, де горилою треба бігати, всіх вбивати. Здається. І від творців Getting Over It. А, ну тепер все ясно. Getting Over It — це там, де ти в кастрюлі сидиш і пробуєш підстрибнути вверх з кувалдою. Це гра, де ти керуєш ногами окремо від тіла. Ну лол. Бляха, це буде дуже важка гра. О, господи, який треш буде. Серед стрімерів, та, буде популярна. Ну, як, серед летсплеєрів, які колись були. Зараз вже навряд чи серед стрімерів буде щось таке. То колись було таке популярне, а так зараз хази. Oh, can you not? Ти можеш не валити? Ой, я... Вибач, я не хотів. Я ж бачив, як ти це робив. Ні, то був не я, то я намагався підняти. Чувак, як ти хотів її зловити ногами? Чувак, ти копнув її, що подумав, що я не побачу? Та ні, хотів навпаки збалансувати його. Чувак, що ти мелеш, ти мені брешеш. Але бачиш, воно тепер не збалансоване. Ну, але я... Та йди в сраку, козел. Ну, але... Baby steps. Кроки немовляти. Боже, це я придумала. Виведіть її. Геніально. Можливо, нам покликати професіонала? Давайте дійсно йому згодуємо якусь ідеальну, цікаву ідею. Народ, здоров, це я, крутий ютубер. І відомий геймер просто пише. Я дуже радий бути частиною цього, щоб це там не було. Ой, ми дуже раді, що ти такий крутий. Може, даш Вольві якийсь запит? Наприклад, якийсь прикольний, веселий, кооперативний геймплей якоїсь гри, щоб де буде більше геймплею, більше всього і так далі. Якийсь сиквел до якоїсь мультиплеєрної онлайн-гри. Окей, зараз глянемо. Хто цей відомий геймер? Та це все підставні особи, це тупо треш заради трешу. І в кінці, скоріш за все вибухне, ну як завжди. Всіх повбивають, я не знаю. Подивимося. Отже... Human Fall Flat 2. Я тільки сьогодні вам про Human Fall Flat говорив. І як бачите, не дарма говорив. Це маркетплеєр майже. Human Fall Flat 2. Devolver. Ну, отже, буде друга частина. О, я б теж хотів копію такої гри. Так, саме так. Пані та панове, коли ви побачили нового Вольві, нам треба познайомитися з вами і об'єднатися в глобальну мережу Devolver. Для всіх буде безкоштовне використовування Вольві, і ви можете створити свої ігри. 3, 2, 1 і все, воно запустилося. Вольві! Упс. Все-таки Вольві занадто сильно запустили. У нас невеличкі технічні... Це різні ігри, в які вставили в Вольві. Упс. Почалось. Вольві! Що? А, рука. Це його рука.
Хто б сумнівався? Devolver, я ж вам казав. Я ж вам казав. Ну це прикольно виглядає, дуже круто. У них кожна презентація це якийсь супер-мега треш. Не дарма я залишився, ну ясно що. Він якого творця, як думаєте, вб'є? Він любить свого творця. А він створить йому гру, про яку він завжди мріяв. Field Run 2. Ходити. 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 Ви чуєте шум з-за дерев. Говорити. Вольві. Вольві потребує твоєї допомоги. Допомогти Вольві чи ні? Так. Виберіть з інвентаря якийсь прикол. Ліки. Вольві потребує іншої допомоги. Виберіть іншу допомогу. Вольві потребує ще іншої допомоги. Камінь? О? Це означає взяти камінь. О! Це типу забити Вольві до смерті? О боже. Ні! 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 Hey kids! Get 50% off all your favorite Volvi merchandise right now! Buy it now! A Devolver! О, Buy так it now! Отаке було шоу. Отаке от. Прекрасний гетап після цих трейлерів, так. Блін, вона десь ця пісня теж була, я її колись використовував в себе на відосах. О, чекайте, дякуємо за те, що дивилися. Devolver Direct. Мені здається, що минулі насправді були жорсткіші, там реально прям вибухи, відрізали всім руки, ноги, а тут таке, ну таке вже. Що ж, дякую, що дивилися Summer Game Fest. Перші 3 презентації було. Тягне на норм серіал. Чувак, та ти глянь попередні презентації їхні, там взагалі такий треш. Це ще взагалі дуже-дуже звичайна була презентація. Що ж, друзі, з вами був я. Ми досягнули з вами до 1:30 ночі. Сподіваюся, ви задоволені тими, які ігри були презентовані. Мені взагалі багато чого сподобалося з цих презентацій. Ну, деволіверські ігри майже нічого мені не сподобалось, хіба що Talos Principle буде цікаво попробувати, тому що я першу частину не грав, тому, мабуть, так. Ось так от. Але загалом на презентації було дуже багато класних ігор, тому дякую, що ви зі мною були. І зустрінемося з вами уже завтра. Не забувайте, на головному каналі буде стрім з острова. Тут буде рестрім сюди також одночасно. Подивимося, чи ми зможемо таким чином зібрати більше глядачів чи ні, щоб вони донатили на ЗСУ. Тому маєте можливість донатити, донатьте. Не маєте можливість, не донатьте. Це вже як вам вийде і як вам буде завгодно. А я дуже радий вам за те, що ви зі мною побули сьогодні, подивилися цю презентацію. Запис її я не буду перезаливати окремим заливом, він буде лишиться записом стрімом. Хто встигне подивитися, той молодець, хто не встигне, ну, може і сам знайде, я не знаю. Люди мають вчитися користуватися Ютубом нарешті, та й все. От, продовження презентації можна подивитися на Порнхабі, там дід спарюється з Вольві. Ясненько, добре. Так от, дякую вам за те, що були на цій трансляції. Дякую кожному, хто сьогодні донатив. Особливо Віталій, Доктор Кейр і Іван Закалата. Ну і всім, хто донатив ще вчора. Це Зекері, Євген, Сергій, Анонім, Олександр і Польова Миша. І ще хтось там, здається, був, але я їх не показую мені вже. Ну, окей. Ой, я класнув кудись випадково. Блін, що таке? Так, якщо зараз появиться донат ще один, то... Ні, не появиться. Все. Дуже дякую за... Чекайте, ще один донат прийшов. Йобана, блядь, русня! Спокійної ночі від Доктор Кейр. Добраніч, також тобі гарних снів, всього найкращого. Посилання платне.
Ого, капець. Вольва вилізе зараз. Ні. Все. Дуже дякую, що ви були зі мною. Тримайтеся купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки. Добраніч.